Шановні народні депутати, прошу запрошувати колег до залу. Повідомляю вас, що у зв'язку з вимогою Президента України та відповідно до частини 8 статті 19 Регламенту Верховної Ради України ми сьогодні проводимо позачергове пленарне засідання Верховної Ради України. Перелік питань, які передбачені для розгляду на позачерговому засіданні, вам надано. Ви мали можливість ознайомитися з ними. Тому прошу народних депутатів підготуватися до електронної реєстрації. Нагадую вам, що після початку реєстрації необхідно, утримуючи сенсорну кнопку, натиснути на зелену кнопку «За» та утримувати її до кінця реєстрації, тобто до появи результатів на табло. Шановні колеги, ви готові реєструватися? Готові реєструватися? Прошу реєструватися. В залі зареєстровано 250 народних депутатів. Позачергове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні колеги, перед тим, як ми перейдемо до розгляду питань порядку денного, надійшла заява від двох фракцій, від фракції «Слуга народу» і фракції «Довіра», з перервою з заміну на виступ. Я надаю слово народному депутату України Жупанину Андрію Вікторовичу, будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Андрій Жупанин, фракція «Слуга народу». Сьогодні доволі об'ємний перелік питань для позачергового засідання парламенту. Однак я би хотів звернути вашу увагу на законопроект під номером 2553. Це законопроект, який ми розробляли з командою з Міністерства енергетики, також з НАК «Нафтогаз України». І його основна мета – це ввести на ринку природного газу облік та розрахунки за обсягом газу в одиницях енергії. Сьогодні поважний колега з фракції «Батьківщина» говорив, що законопроекти повинні бути людиноцентристськими. В центрі кожного законопроекту повинна бути людина. Так ось, в центрі нашого законопроекту є споживач природного газу. Наш законопроект, незважаючи на таку доволі об'ємну назву, він складається з кількох ключових речей. Перше, це те, що з 1 травня 2022 року ми відійдемо від радянської системи обчислювання об'єму природного газу та перейдемо до європейської методики обчислення саме кіловат-години. Ви спитаєте, що це дасть споживачу? Ну, по-перше, споживач нарешті почне платити не за об'єм природного газу, а буде платити за його якість та ефективність. Він зможе порівнювати ефективність природного газу як засобу для опалення приміщень, наприклад, так само, як і електроенергії, тому що ми приведемо до спільного знаменника обчислення цих енергоресурсів. Окрім того, ми забудемо про морозні коефіцієнти. Можливо, ви чули, як постачальники газу, оператори газорозподільчих мереж донараховували споживачам якісь кошти за начебто морозні коефіцієнти. З прийняттям нашого закону ми просто забудемо про цю проблему. Крім цього, доопрацьовуючи законопроект на комітеті, ми відреагували на кілька проблем, які сформувалися на газовому ринку буквально в цей опалювальний сезон. По-перше, для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків ми встановимо ціну газу, яка встановлена для населення. Це запрацює з моменту прийняття цього закону. По-друге, ті споживачі, які зараз залишилися без постачальника через причини, які від них не залежать, вони зможуть отримувати газ у НАК «Нафтогаз України» по ціні, яка також встановлена для населення. Ми зараз говоримо про 600 тисяч споживачів по всій території України. І нарешті бюджетні установи, які не змогли отримати газ у постачальника останньої надії через те, що вони позбавлені були, по суті, залишилися без постачальника, ми в режимі закону надамо їм право оперативно укласти договори і отримати газ від НАК «Нафтогаз України». Отже, як я сказав, основна мета цього закону – це споживач. Основний об'єкт цього закону – це споживач. І основний вигодонабувач від цього закону – це споживач. Я уклінно прошу вас досидіти до кінця сьогоднішнього позачергового засідання та підтримати наш законопроект під реєстраційним номером 2553. Дякую вам за увагу. Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Ми починаємо з законопроекту 6197. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Шановні колеги, цей законопроект потребує включення до порядку денного сесії, а для цього потрібно 226 голосів.
Шановні колеги, я звертаюся до всіх з проханням все-таки проголосувати і підтримати включення цього законопроекту, тому що ситуація, яка склалася в зв'язку з рішенням Верховного суду, вона, в принципі, потребує від парламенту активної позиції щодо розв'язання цього питання, і цей законопроект є надзвичайно нагальним. Тому звертаюся таки з пропозицією, з проханням підтримати включення і цей законопроект після цього в цілому. Тому ставлю зараз на голосування пропозицію про включення до порядку денного сесії законопроекту 6197. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Готові голосувати? Прошу підтримати і проголосувати, будь ласка. За 275 рішення прийнято. Далі я пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою. Для прийняття рішення потрібно 150 голосів. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 235 рішення прийнято. Я запрошую до слова голову Комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергія Віталійовича Бабака. Будь ласка, Сергій Віталійович, він від комітету, від авторів. 4 хвилини, будь ласка, надайте. Доброго дня, шановні колеги. Всі дотичні до освіти знають, що Верховний суд 13 жовтня скасував результати конкурсу від 2018 року про обрання членів Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Одразу всіх заспокою, без жодної паніки. Всі дипломи, які видані на основі акредитації, проведених цим агентством раніше, будуть дійсні. Проблеми в цьому немає. Але є певні ризики. Через те, що Національне агентство зараз не може виконувати свої функції через рішення суду, є певні ризики, що буде затримка з видачею дипломів магістрів, які будуть випускатися в грудні, січні і пізніше наступному році. Так само можливі проблеми з набором іноземців на неакредитовані програми, тому що справи на акредитацію лежать зараз в Національному агентстві забезпечення якості вищої освіти. Верховний суд в своєму рішенні побачив правову колізію, яка існує в статті 19 Закону України про вищу освіту. Власне, на виправлення цієї ситуації направлений закон, проєкт закону 6197. Там є три основні пункти. Перше, виправляється колізія, через що був скасований конкурс. Друге, перший, точніше, нульовий склад Національного агентства, який так і не запрацював і був скасований змінами до закону про вищу освіту, вважається нульовим. І третя норма, Кабінету міністрів дається право зараз призначити тимчасовий склад Національного агентства, відмінити конкурс, який зараз іде, і оголосити новий, але вже за тією статтею, за тією нормою, яку зараз ми з вами виправимо. Комітет на своєму засіданні одноголосно підтримав проєкт закону 6197 і рекомендував Верховній Раді України прийняти його за основу і в цілому. Тому, колеги, дуже прошу підтримати. Дякую. Дякую, Сергію Віталійовичу. Шановні колеги, є необхідність обговорювати цей законопроект? Прошу записатися: два за, два проти. Слово надається народній депутатці України Фріз Ірині Васильівні, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Ростиславу Павленко. Ростислав Павленко, будь ласка. Дякую. Ростислав Павленко, «Європейська солідарність». Шановні колеги, сподіваюся, що цей законопроект сьогодні об'єднає зал, тому що справді створена колізія, яка потребує негайного вирішення. І тут, думаю, не буде багато думок, і сподіваюся, що рішення буде
дуже швидке і єдине правильне. Але хотів звернути вашу увагу, колеги, що ситуація в країні вимагає низки інших так само термінових рішень. Дякуємо всім фракціям, всім колегам, які поставили підпис за позачергове засідання з питання кисневих концентраторів. Теж дуже сподіваємося на швидке рішення і розгляд цього питання. І так само закликаємо підтримати законопроекти, які стосуються і місцевого самоврядування, допомоги в питанні захисту громадян від тарифів і правильного використання бюджетних питань. 6218 і 6006, мені здається, так само мають бути терміново поставлені в порядок денний і розглянуті. Дякую. Дякую. Слово надається народному депутату України Юрчишину Ярославу Романовичу, фракція політичної партії «Голос». Піпа Ніна Романівна, будь ласка. Прошу передати Наталі Піпе. Наталя Романівна. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, українці. Наталія Піпа, Львів, 115 округ, група «Справедливість». Ми точно будемо підтримати цей законопроект. І ситуація, яка склалася з НАЗЯВО, дуже чітко показує, наскільки потрібно реформувати судову систему, яка живе не по духу закону, а по букві закону. Це ще одна причина нам продовжувати судову реформу, яка розпочата. Це перше. Друге, я вважаю, що Національне агентство з питань якості вищої освіти є найкращим, що було в вищій освіті за останні роки. І, зокрема, я повністю довіряю доброчесності і професійності цього складу. Звичайно, я не є судовим органом, рішення якої впливає в даному випадку на склад НАЗЯВО. Але наша позиція є такою, що ми повинні забрати цю колізію і дати можливість нашим всім магістрам, які би в січні, в лютому мали отримати дипломи, їх отримати. А в лютому всім, хто приїде до нас вчитися за кордоном, мають приїхати на акредитовані цим складом НАЗЯВО програми. Саме цей законопроект дає можливість цю колізію забрати і розблоковує видачу дипломів на цю рік. Я дуже прошу, щоб всі ми приклали так само зусилля, і всі, хто розуміється в справах освіти, тому щоб наступний склад Національного агентства з питань якості вищої освіти було доброчесним і професійним, таким як це. Можу також сказати, що за останні роки було акредитовано велика кількість програм, якщо не помиляю, близько 2000, і на наступні роки є план їх збільшити вдвічі. Це дуже цінно і якості. І всі, хто реально вболіває за якість нашої вищої освіти і вихід вищої освіти на міжнародний рівень, розуміє вклад цього складу агентства в вищу освіту України і на міжнародному рівні. Дякую. Дякую. Слово надається народному депутату України Івану Григоровичу Кириленко, фракція «Батьківщина». Будь ласка. Шановні колеги, дійсно ситуація виникла патова. Після рішення Верховного суду у нас заблокована дуже важлива функція в сфері освіти. Але ви, якщо звернули увагу, науково-експертне управління висловило два серйозні зауваження, яке не дозволяє нам прийняти зараз і перше, і друге читання. Але щойно ми провели короткі переговори голова комітету, голова підкомітету, голова Верховної Ради, і ми дійшли злагоди, щоб ми знову, не нарвалися на судовий позов, нам треба внести дві, можливо, технічні, але вони дуже важливі правки. Перша правка. Ми делегуємо уряду вирішити це питання. А уряд – це хто? Хто визначає кількісний і якісний склад національного агентства? Два десятка міністрів, міністр енергетики, міністр економіки. Хто вносить? Звичайно, треба поставити логічно. Вносить Міністерство освіти і науки. Крапка. Ми знаємо, що це його кафедра, цього міністерства, і воно несе відповідальність за тих, кого внесло. І друге. Нема більш постійного в Україні, ніж тимчасове. Давайте поставимо обмеження. Да, до завершення конкурсу, але не пізніше, ніж півроку. Руслан Олексійович, ми щойно з вами домовилися, що ми, щоб розблокувати процес, ми голосуємо і перше, і друге читання всім залом, але завтра на комітеті ми внесемо коректно ці поправки, погоджені з науково-експертним управлінням, і в четвер, скажімо так, скоригуємо, щоб закон був досконалим, і ми знову, не доведи Боже, напоротися на судові рішення з цього питання. Дякую.
Дякую, Іване Григоровичу. Так, я абсолютно підтверджую. І я прошу сьогодні підтримати за основу і в цілому. У разі, якщо завтра комітет виявить якийсь ганч в тих чи інших формулюваннях, я попрошу тоді рішення комітету, я скористаюся правом, наданим мені 131 статтею регламенту, і внесу ці поправки, щоб ми тільки їх проголосували, і вже на цьому тижні Україна отримала дуже важливий закон, від якого ми будемо отримати сталість і спадковість нашої вищої освіти. Це питання усіх нас. Дякую. Далі я надаю слово Лубінцю Дмитру Валерійовичу, депутатська група «Партія за майбутнє». Будь ласка. Прошу передати слово народній депутатці Констанкевич Ірині Мирославівні. Будь ласка, Ірина Мирославівна Констанкевич. Ірина Констанкевич, 23-й виборчий округ, Волинь. Безперечно, група «За майбутнє», як народні депутати-мажоритарники, буде підтримувати все, що стосується покращення якості вищої освіти. І даний законопроект, який дійсно зможе розрулити, вирішити складну кризову ситуацію, яка склалася у вищій освіті, це, по суті, таке екстремальне розв'язання проблеми, яка вже сформувалася не перший рік. І хочу сказати, що ми сьогодні проголосуємо, підтримуємо даний законопроект з тими технічними правками, про які щойно йшлося, але я би просила профільний комітет все ж таки взяти на контроль питання Національної агенції якості вищої освіти. З огляду на те, що уже не один раз ми чуємо нарікання щодо роботи на ЗЯВО, зокрема, щодо вартості оплати на акредитовані програми, щодо того, скільки коштів видушується із університетів. Тому я би просила, щоб профільний комітет звернув увагу і якість освіти забезпечувалася повноцінно не тільки законодавчим забезпеченням, але й в плані контролю. Дякую. Дякую, Ірина Мирославівна. Я так розумію, Юлія Миколаївна Гришина, і після цього ще хтось бажає? Бачу, так. Ще два виступи, після цього переходимо до голосування. Будь ласка. Шановні колеги, цей законопроект є життєво необхідним і терміновим для української вищої освіти. І ось чому. Дійсно, рішенням Верховного суду України роботу на ЗЯВО було заблоковано саме через скасування призначення членів цього агентства. Тобто на сьогодні в нас є ситуація, коли там фактично ніхто не працює, окрім апарату на ЗЯВО. І приймати рішення про акредитацію освітніх програм у нас в Україні зараз немає кому. Якщо ми з вами зараз не проголосуємо цей законопроект, що відбудеться далі? Перше, більшість студентів магістратури, які випускаються вже через декілька місяців, не отримують дипломи. Друге, іноземні студенти, в яких зараз триває вступна кампанія, не зможуть вступити в більшість закладів вищої освіти України. І третє, в червні ми не зможемо видати дипломи нашим магістрам і бакалаврам. Це може бути колапс, колеги, тому ми пропонуємо вирішення цієї ситуації в цьому законопроєкті. Про що було вже сказано доповідачами, прошу. Дякую. І, будь ласка, завершальний виступ народної депутатки Лариси Білозір. Після цього переходимо до голосування. Лариса Білозір, Вінниччина. Шановні колеги, дійсно, на ЗЯВО потрібно розблокувати. Але члени комітету пропонують, крім виправлення ситуації з представництвом не більше одної особи від галузі знань, додатково ще обнулити терміни. Тому ці технічні правки, Руслан Олексійович, по 131 статті треба внести обов'язково, тому що є зауваження ГНЕУ. І тут теж, хто має подавати Кабінету міністрів, вже колеги про це говорили, чи це має бути Міністерство освіти, чи це має бути колегія МОН, чи конкурсна комісія. Тому ці правова невизначеність цих питань, треба її внести, і тому що це знову відкриває дорогу для оскарження прийняття рішень по тимчасовому складу на ЗЯВО. Там по часу теж треба внести не більше 6 місяців, тому що теж немає визначеності. Тому те, про що каже ГНЕУ, потрібно виконати. І група «Довіра» свою чергу буде підтримати в першому, другому читанні. Так, щиро вдячний. Шановні колеги, ми переходимо до голосування. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Шановні колеги, ми домовилися, що ми ставимо пропозицію комітету спочатку прийняти за основу, у разі її підтримки прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Але якщо після цього комітет буде вбачати, що необхідно щось підкоригувати, він підготує завтра рішення,
передасть мені, і ми тоді доправимо до кінця цього тижня за 131 статтею Регламенту. Тому, шановні колеги, я ставлю пропозицію комітету прийняти за основу проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування Національного агентства і забезпечення якості вищої освіти. Реєстраційний номер проекту 6197. Готові голосувати? Шановні колеги, прошу голосувати. За 307 рішення прийнято. Шановні колеги, оскільки така спільність у наших намірах, тому я ставлю і наступну пропозицію комітету прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування Національного агентства і забезпечення якості вищої освіти. Реєстраційний номер проекту 6197. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 309 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю. Так, ідемо далі. Наступний законопроект – це друге читання. Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо використання майна ліквідованих комунальних закладів середньої освіти у сільській місцевості. Це друге читання, реєстраційний номер проекту 5230. Я запрошую, є необхідність обговорювати цей законопроект? Немає. Ми можемо прийняти без обговорення, так? Шановні колеги, тоді я Це друге читання, тому без обговорення. Да, я запитую, ні, ніхто не наполягає на поправках? Ні, тому я ставлю пропозицію комітету прийняти у другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо використання майна ліквідованих комунальних закладів середньої освіти у сільській місцевості. Реєстраційний номер проекту 5230. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 304 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект – це перше читання. Проект Закону України про внесення змін до Закону України про громадянство України щодо спрощеного набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. Це проект Кабінету міністрів. Є необхідність його обговорювати? Є. Тоді я ставлю спочатку пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Нам потрібно набрати 150 голосів, тому прошу підтримати і проголосувати. За 254 рішення прийнято. Я запрошую до слова заступника міністра внутрішніх справ Богдана Євгеновича Драп'ятого. Будь ласка, Богдане Євгеновичу, у вас 2 хвилини. Доброго дня, шановний пане голово, шановні народні депутати. На ваш розгляд пропонується надзвичайно важливий законопроект, який стосується тих осіб, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності нашої держави, та який розроблений на виконання указу президента від 13 серпня 2019 року номер 594. Метою законопроекту є спрощення порядку набуття громадянства України іноземцями, які в установленому законодавству порядку України проходили або проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, які мають визначні заслуги перед Україною або прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес. Іноземці, які проходять військову службу у Збройних силах України та нагороджені державними нагородами. Та іноземці, які громадянами держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, що зазнали переслідування через політичні переконання. Законопроектом, зокрема, пропонується врегулювання питання можливості подання декларації про відмову від іноземного громадянства разом із заявою про прийняття до громадянства України без вимагання від них підтверджуючих документів, які свідчать про вихід із громадянства держави своєї громадянської належності.
Важливо, що на сьогодні такі іноземці, які прийняті до громадянства України, не можуть виконати понадані ним зобов'язання припинити своє попереднє громадянство, оскільки їм необхідно звертатися до посольства своєї країни, що може нести загрозу їхній свободі. Також законопроектом встановлені певні обмеження. Зокрема, не можуть бути прийнятими до громадянства особи, які вчинили злочини проти людства, чи здійснювали геноцид, або вчинили на території іншої держави діяння, яке визнано законодавством України тяжким та особливо тяжким злочином. Таким чином, прийняття пропонованого законопроекту дозволить спростити правила набуття громадянства особами, які справді цього потребують, та, що найголовніше, заслуговують своїми вчинками та діями по відношенню до України. Дякую за увагу, прошу підтримати. Дякую, Богдане Євгеновичу. Я запрошую до слова голову Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономній Республіки Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин Дмитра Валерійовича Лубінця. Будь ласка. Шановна президія, шановні народні депутати, громадяни України. Наш комітет розглянув даний законопроект. Він поданий Кабінетом міністрів. Він був розроблений на вимогу указу президента України від 13 серпня 2019 року питання спрощення набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали, беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України та громадянами Російської Федерації, які зазнали переслідувань через політичне переконання. Зокрема, проектом передбачається можливість подання декларації про відмову від іноземного громадянства разом із заявою про прийняття до громадянства України такими категоріями осіб, які в установленому законом України порядку проходять або проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України, які проходять військову службу та нагороджені державними нагородами України, які мають визначні заслуги перед Україною, які є громадянами держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором. Шановні народні депутати, практично всі центральні органи виконавчої влади підтримують прийняття цього законопроекту без застережень, а це і Державна міграційна служба, Міністерство оборони України, Уповноважене Верховної Ради України. Єдине, у Міністерства оборони є пропозиція щодо вдосконалення. Я впевнений, що до другого читання ми ці застереження виправимо. Також, згідно висновку Головного науково-експертного управління, вони, в принципі, рекомендують прийняття цього законопроекту. Я закликаю весь зал підтримати дану законодавчу ініціативу і надати можливість тим громадянам, які захищали нашу державу. Дякую, Дмитро Валерійовичу. Шановні колеги, є необхідність обговорювати цей законопроект. Прошу записатися: два за, два проти. Слово надається народному депутату України Ар'єву Володимиру Ігоровичу, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Яні Зінкевич. Яна Вадимівна Зінкевич, будь ласка. Дякую. 5630 – це дійсно надзвичайно важливий законопроект, якого очікують сотні наших ветеранів, діючих військовослужбовців та добровольців. Наша фракція повністю його підтримує і буде, звісно ж, голосувати «за». Необхідність такого закону зумовлена неможливістю отримання певним переліком бійців-іноземців, наприклад, росіян, білорусів, громадянства України, через необхідність припинення громадянства, до прикладу, в країні-агресора. Але також хочу наголосити, що навіть найкращі закони потрібно дуже гарно реалізовувати. Тому що ми всі пам'ятаємо, що відбулося в липні 2019 року, коли був такий достатньо великий піар президента Зеленського стосовно того, що ось він надає громадянство бійцям-добровольцям. Тоді було видано тимчасове громадянство понад 20 особам. Їм було надано термін стосовно 2 років, які вони мають в країні-агресори, ніби здати свої основні документи, отримати
здачу і тоді тільки отримують постійне громадянство. Що відбулося в підсумку? В липні цього року всіх-цих людей позабирали їхнє тимчасове громадянство. Вони були позбавлені взагалі жодних документів, не мали. При цьому їм заблокували банківські рахунки. Тобто до них виникали питання міграційної служби. В тому числі хочу нагадати приклад відомої бійчині Юлії Толопи, яка вже тут народила дитину, воювала в Збройних силах, але при цьому вона вже декілька місяців сидить ізольована і навіть не має звичайної банківської карти. Тому я прошу всіх рахувати, що над цим законом має бути дуже серйозний контроль і щоб воно виконувалось так, як треба. Дякую. Дякую. Слово надається народному депутату України, народній депутатці України Рудик Кірі Олександрівні, фракція політичної партії «Голос». Передаю слово Роману Костенко. Роман Костенко, будь ласка. Роман Костенко, фракція «Голос». Фракція «Голос» буде підтримувати цей законопроект. Ми вважаємо його дуже важливим і вважаємо, що люди, які захищали нашу країну на фронті, повинні мати можливість стати громадянами цієї країни. Але водночас ми говоримо також про те, що цей законопроект потрібно допрацювати до другого читання і поставити чіткі запобіжники для того, щоб дехто не міг цим скористатися і не було ніякого подвійного тлумачення. Тому ще раз закликаю всіх підтримати в першому читанні цей законопроект, і ми, фракція «Голос», теж його підтримуємо. А до другого читання разом доопрацюємо. Дякую. Слово надається народному депутату України Рудику Сергію Ярославовичу, депутатська група «Партія «За майбутнє». Прошу передати слово Дмитру Валерійовичу Лубінцю. Дмитро Валерійович Лубінець, будь ласка. Вони зараз хочуть відмотати. Шановні народні депутати, ми на засіданні нашого комітету ретельно розглядали цей законопроект. Ми просимо його підтримати. Дійсно, от зараз навіть у нас була дискусія серед народних депутатів, хто буде контролювати, хто саме буде отримувати громадянство, якщо буде прийнятий цей законопроект. Я хочу вам зазначити, що, по-перше, є зауваження від Міністерства оборони, і ми їх допрацюємо до другого читання, якраз в цій частині. І саме головне, що якщо громадян будь-якої іноземної держави приїхав на територію нашої держави, взяв в руки зброю, офіційно уклав контракт з Збройними силами України, був на передовій, а це прямо зазначено, що потрібно було перебувати або в зоні АТО, або в зоні проведення ООС, операції об'єднаних сил, тільки тоді він може набувати громадянство щодо спрощеного порядку. Ці люди вже своїм життям, своїм здоров'ям доказали, що вони хочуть захищати і захищали нашу державу і хочуть тепер стати громадянами нашої країни. Чому ми їм не можемо надати таке право? Саме головне, дуже часто такі громадяни переслідуються. Вони з Російської Федерації, вони з Білорусі. Вони юридично не можуть відмовитись офіційно від громадянства цих країн, бо зрозуміло, що ті країни ніколи їм письмово не нададуть такої згоди. Тому це спрощується порядок, це вже є наші громадяни, це є наші люди. Вони вже доказали, що вони є в душі українцями, чому ми не можемо, як народні депутати, надати їм таку можливість. До нас звернулись громадські організації, практично всі, які об'єднують ветеранів АТО і ООС, вони всі підтримують прийняття цього законопроекту. Тому ми вас закликаємо, і депутатська група «За майбутнє» буде за це голосувати. Дякую, Дмитро Валерійович. Будь ласка, ще Єгор Чернєв, і після цього переходимо до голосування. Запросіть депутатів до зали, будь ласка. Шановні колеги, хвилинку уваги, будь ласка. Це дійсно важливий законопроект, тому що, уявіть собі, люди, громадяни Російської Федерації, які проти політики Путіна, приїхали до України, не визнають окупацію Криму, взяли зброю і на нашій землі, на українській землі, захищають цю землю, навіть проливаючи кров. І зараз деякі з них вже отримали тимчасове громадянство, але в них є обов'язок
вийти з громадянства Російської Федерації. Ви розумієте, що це таке вийти з громадянства Російської Федерації, тобто прийти цим людям до російського посольства? Це неможливо. Тому я прошу прийняти цей закон щодо спрощення процедури, щоб вони подали виключно декларацію. І вони були в безпеці і стали громадянами нашої країни. Прошу підтримати цей законопроект. Дякую. Дякую. Шановні колеги, готові проголосувати? Є пропозиція комітету прийняти за основу. Після того, як ми проголосуємо за це, я сподіваюся, ми приймемо залом. Як ви дивитеся, я звертаюся до голови комітету, щоб ми скоротили строки до другого читання, з тим, щоб вже на наступний пленарний тиждень ми могли прийняти в цілому цей законопроект. Не буде заперечень? Добре, тоді я поки ставлю пропозицію комітету прийняти за основу проект закону про внесення змін до Закону України про громадянство України щодо спрощеного набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. Реєстраційний номер проекту 5630. Готові голосувати? Шановні колеги, прошу голосувати. За 302 рішення прийнято. Шановні колеги, так як ми говорили, відповідно до частини 2 статті 116 Регламенту Верховної Ради України ставлю на голосування пропозицію про скорочення наполовину строків подачі пропозицій і поправок та підготовки до другого читання законопроекту реєстраційний номер 5630, проект закону про внесення змін до Закону України про набуття про громадянство України щодо спрощення набуття громадянства України іноземцями та особам без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 294 рішення прийнято. Дякую, колеги, за підтримку цього важливого законопроекту. Наступний законопроект – це проект закону про внесення змін до Кодексу адміністративного судочинства України щодо підсудності справ Верховному суду як суду першої інстанції. Реєстраційний номер проекту 5067, 5067-1, 5067-2. Шановні колеги, є необхідність обговорювати? Тоді попрошу, давайте ми спочатку підтримаємо розгляд цих законопроєктів за скороченою процедурою. Прошу підтримати і проголосувати. За 249. Ми починаємо розгляд цього питання за скороченою процедурою. Я запрошую до слова доповідача, заступника міністра юстиції Банчука Олександра Анатолійовича. Будь ласка, Олександр Анатолійович. Шановний пане Голово, шановні народні депутати, вашій увазі представляється законопроект, внесений президентом України, як невідкладний, під номером 5067, під назвою про внесення змін до Кодексу адміністративного судочинства України щодо підсудності справ Верховному суду як суду першої інстанції. Законопроект передбачає, що справи про оскарження нормативно-правових актів Кабінету міністрів, міністерств, інших центральних органів виконавчої влади та суб'єктів владних повноважень, повноваження, які поширюються на всю територію України, будуть розглядатися Верховним судом як судом першої інстанції. Це означатиме, що ці справи проти Кабінету міністрів, міністерств, центральних органів виконавчої влади та інших суб'єктів владних повноважень разом, як і зараз Верховний суд розглядає, будуть розглядатися Верховним судом, як і зараз відбувається справами при оскарженні рішень Центральної виборчої комісії, актів Верховної Ради України, Президента України, Вищої Ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І ця особливість зумовлена складністю справ, і розгляд їх Верховним судом буде більш ефективним
і більш якісним. Особливість також цього законопроекту, він передбачає також різний склад колегій суддів при розгляді цих справ. Якщо справа буде стосуватися оскарження нормативно-правового акту Кабінету міністрів, законопроект передбачає, що буде колегія повинна складатися в касаційно-адміністративному суді в складі Верховного суду не менше, ніж з 5 суддів. Якщо стосуватиметься оскарження нормативно-правових актів інших суб'єктів, міністерств, центральних органів виконавчої влади, інших суб'єктів, повинно складатися не менше із 3 суддів. А апеляційною інстанцією для відповідному розгляді справ законопроект передбачає, що буде Велика палата Верховного суду. Дякую за увагу і прошу підтримати у першому читанні. Дякую. Шановні колеги, у нас є ще 2 альтернативних законопроекти, але автори цих законопроектів не наполягають на їх на доповіді щодо цих питань. Тому я запрошую голову Комітету з питань правової політики Костіна Андрія Євгеновича для співдоповіді. Будь ласка. Дякую, шановний головуючий, шановні колеги, шановний український народе. Мета цього законопроекту – це підвищення рівня захисту прав та інтересів українських громадян. Мова йде про те, що будь-який нормативно-правовий акт, який приймається або урядом, або центральним органом виконавчої влади, або Національним банком, він може бути оскаржений одразу до касаційного адміністративного суду Верховного суду. І в такому випадку Велика Палата буде апеляційною інстанцією при розгляді цього спору. Для чого це робиться? Мета полягає в тому, щоб ці нормативно-правові акти, які стосуються прав та інтересів практично кожного громадянина, не розглядалися в окружному адміністративному суді міста Києва, а одразу розглядалися найвищим судом України, який буде розглядати ці питання в колегіальному складі, а не одноособово суддею, як це відбувається наразі. Тому хочу закликати вас підтримати цей законопроект, який ретельно вивчався на рівні комітету. Ми його обговорювали, в тому числі з представниками судової влади, з Верховним судом. Лунали деякі пропозиції, які стосуються того, щоб, наприклад, до другого читання його доопрацювати і передати до Верховного суду, як суду першої інстанції, нормативно-правові акти Кабінету міністрів, а інші акти центральних органів виконавчої влади передати по першій інстанції до апеляційного суду міста Києва. Тому комітет буде ці питання допрацьовувати до другого читання, а наразі рішення комітету рекомендувати Верховній Раді України проект закону про внесення змін до КАС України щодо підсудності справ Верховному суду як суду першої інстанції номер 5067 прийняти за основу, відповідно альтернативний 5067-1, 5067-2 відхилити. Також звернутися до Голови Верховної Ради з пропозицією застосувати частину першу статті 116 регламенту для ретельного Дякую, Андрію Євгеновичу. Шановні колеги, є необхідність обговорювати ці законопроекти? Є, тоді прошу записатися: 2 за, 2 проти, для детального і всебічного обговорення цих важливих законодавчих ініціатив. Слово надається народному депутату Рущишину Ярославу Івановичу, фракція політичної партії «Голос». Прошу передати слово Юрчишину Ярославу. Будь ласка, Юрчишин Ярослав Іванович. Шановні колеги, вітаю. Нарешті ми впритул підійшли до того, що від нас вимагали понад 25 тисяч наших громадян. Це славне народовладдя, яке ми з вами надали якому ефективності через петиції, а саме ліквідація так званого Вовчого суду, окружного адміністративного суду Києва. Проблема в тому, що цей суд став фактично синонімом корупції. Про плівки Вовка не говорить лише лінивий. Дуже прикро, що ми для того, щоб розглянути хоча б в першому читанні ініціативу президента, яка визнана пріоритетною, невідкладною, витратили дуже і дуже багато часу. Справді можна вдосконалювати цей механізм. Справді можна його розробляти, але точно, що ми маємо зрозуміти, не заслуговує людина у суперечках з владою, зокрема з центральною владою,
фактично йти до окружного адміністративного суду і не мати адекватного рішення, а скоріш за все мати куплене рішення тим, у кого грошей більше. Не заслуговує вона йти в суд, де судді змагаються у політичній проституції. Тому, звісно, оперативно треба підтримувати рішення комітету, оперативно доопрацьовувати і нарешті показати, що те, що президент визначає на прохання народу невідкладним, треба розглядати невідкладно. Ну і буде дуже цікаво подивитись, хто проголосує за збереження, хто проголосує проти. Тобто, хто за збереження окружного адміністративного суду. Може, у вас там справи? Слово надається народному депутату України Федієнку Олександру Павловичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Веніславський Федір Володимирович, будь ласка. Прошу передати. Шановні колеги, шановні громадяни України, про що цей законопроект, який вам пропонує до розгляду президент України? Цей законопроект про розвиток інституту адміністративного судочинства. Безперечно, в 2005 році, коли в Україні було ухвалено Кодекс адміністративного судочинства і створено систему адміністративних судів, було зроблено дуже великий крок вперед на шляху до можливості забезпечити кожному громадянину України реалізувати своє конституційне право оскаржити в суді незаконні дії або рішення суб'єктів владних повноважень. Але в процесі застосування цього важливого інструменту захисту конституційних прав і свобод громадян України виявилася низка системних проблем. І ці системні проблеми полягають в тому, що на сьогоднішній день, як сказали мої колеги, окружний адміністративний суд міста Києва має можливість, а окружний адміністративний суд, це може складатися з одного судді, може визнати незаконним акт Кабінету міністрів України, Національного банку України, міністерства та іншого центрального органу виконавчої влади, юрисдикція якого поширюється на всю територію України. І, як правильно сказав голова комітету, стосуються ці акти і рішення всіх громадян України. І, звичайно, маючи такий одіозний, сумнозвісний Київський окружний адміністративний суд, сподіватися, що він винесе справедливе, обґрунтоване, законне рішення, керуючись ідеями верховенства права, досить часто немає підстав. Тому, приймаючи цей закон, ми піднімаємо планку визнання незаконними актів центральних органів виконавчої влади саме Верховним судом України. І це є абсолютно пропорційним і домірним правовим регулюванням. Партія «Слуга народу» буде підтримувати цей законопроект і закликаю всіх долучитися до його підтримки. Дякую. Дякую. Слово надається народному депутату України Тарасу Івановичу Батенко, депутатська група «Партія «За майбутнє». Будь ласка. Дякую. Прошу передати слово народному депутату Сергію Рудику. Сергій Ярославович Рудик, будь ласка. Шановні колеги, ніяку планку ми цим законопроектом нікуди не піднімаємо. Ні проти якого вовка цей законопроект не налаштований. Цей законопроект націлений на те, щоб майже ніхто в нашій державі не зміг оскаржити рішення Кабінету міністрів України. І я не помилився. Після прийняття цього закону майже не буде жодних шансів оскаржити питання про підняття тарифів. Після голосування за цей законопроект ми будь-які рішення уряду і окремих органів влади будемо оскаржувати до пенсії, тому що апеляція, а це Велика палата Верховного суду, буде завалена сотнями і тисячами таких справ на превеликий і превеликий жаль. Тому, колеги, повірте мені на слово, якщо у нас є чемпіон по боротьбі з коронавірусом, то я став таким собі чемпіоном по адміністративному судочинству завдяки цим слугам. 53 адміністративних судів. Результат виборчої кампанії 2019 року. З них три великих палати Верховного суду. І вони засідали часто, тільки завдяки одному, що під час виборчої кампанії суди зобов'язані розглядати позови протягом 2 днів, а в всіх інших випадках не зобов'язані. Тому що якщо ви хочете, щоб українські громадяни добували справедливості роками, голосуйте. А якщо ви хочете боротися з вовком, то зніміть його нахрен і не псуйте судочинство дурнуватими реформами.
Слово надається народному депутату України Руслану Петровичу Князевичу, «Європейська солідарність». Дякую, шановний пане Голово. Шановні колеги, чи про ліквідацію суду цей законопроект? Так, але не про ліквідацію окружного адміністративного. Цей законопроект про ліквідацію касаційного адміністративного суду. Я в цьому глибоко переконаний, тому що після того, як в цій залі був прийнятий закон про так звані процесуальні фільтри, ми шалене навантаження на суддів касаційного адміністративного суду поклали, що вони зараз, кожен з них, змусений тисячі справ розглядати протягом року. Якщо ми зараз на них покладемо, що це десятки тисяч справ, які знаходяться в окружному суді міста Києва адміністративному, і ще й по більшості категорії справ вони будуть засідати судові колеги не менше 5 суддів, це означає, що в нас касаційного адміністративного суду, по суті, не буде. Судді втонуть в такого роду кількості справ, які вони змушені будуть просто формально навіть відвідувати, не головуючи в них. Більше того, що стосується Великої палати, де всього-навсього 20 суддів Верховного суду відповідно здійснюють правосуддя, це означає, що апеляційно розглянути ці справи і отримати справедливість в них неможливо буде нікому протягом багатьох років. Друзі, а тепер про ОАСК. Та який ОАСК ви ліквідовуєте, що ви в нього забираєте, якщо ви передаєте в Верховний суд тільки постанови Кабінету міністрів і, відповідно, постанови Національного банку, а дії і бездіяльність залишаєте в ОАСКу? Я вас запевняю, як людина, яка добре в цьому освічена, 99% справ буде щодо дії і бездіяльності в ОАСК. А паралельно будуть подаватися ще й позови в Верховний суд для того, щоб заблокувати і там позов, породити хаос і саме страшне правову невизначеність, проти якої ми воюємо. Тому за такого роду законопроект точно не можна голосувати. Його треба відправляти на повторне перше читання, а ще краще повернути суб'єкту права законодавчої ініціативи для того, щоб він визначився, яку він концепцію просуває в народ. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення. Бажаючих виступити більше немає. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію комітету прийняти за основу з пропозицією комітету щодо врахування запропонованих уточнень при підготовці до другого читання згідно з першою частиною статті 116 Регламенту законопроекту номер 5067. Це проект закону про внесення змін до Кодексу адміністративного судочинства України щодо підсудності справ Верховному суду як суду першої інстанції. Шановні колеги, готові голосувати? Прошу голосувати. За 254 рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Так, дякую. Наступний законопроект. Це проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі тютюнових виробів. Реєстраційний номер проекту 5719. Шановні колеги, є необхідність обговорювати цей законопроект? Тоді я спочатку поставлю розгляд цього питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 248 рішення прийнято. Шановні колеги, я запрошую доповідачем народного депутата України Данила Олександровича Гетманцева. Хто? Мотовиловець Андрій Вікторович, будь ласка. Шановні народні депутати, просимо підтримати закон 5719. В законі 5600 ми централізуємо акцизний податок. І саме 5719 адмініструє його автоматично і захищає місцеві бюджети. Ми дуже просимо підтримати цей закон. Він підтриманий Асоціацією міст. Підтриманий на комітеті. Просимо проголосувати та підтримати. Дякую. Андрій Вікторович, я обожнюю вашу таку краткість, сестру таланту у виступах. Шановні колеги, я надаю слово заступнику голови Комітету з питань бюджету Олені Євгенії Копанчук. Будь ласка, Олена Євгенія.
Шановний Руслане Олексійовичу, шановні народні депутати, Комітет з питань бюджету на засіданні 8 вересня розглянув проект законопроекту 5719, що передбачає новий порядок зарахування до бюджетів сільських, селищних, міських, територіальних громад акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі тютюнових виробів. Ця законодавча ініціатива пов'язана зі зміною механізму справляння такого податку, що встановлюється в урядовому законопроекті 5600 про внесення змін до Податкового кодексу. Згідно з законопроектом, у законопроекті положеннями податок має розподілятися за формулами і перераховуватися до бюджетів місцевого самоврядування в останній день наступного за звітнім місяцем. Головне науково-експертне управління та Асоціація міст вбачають таку пропозицію дискусійною, оскільки вона не враховує вимоги бюджетного законодавства і створює ризики для своєчасного та у повному обсязі виконання бюджетів місцевого самоврядування. Тому є необхідність опрацювання питань посилення контролю і відповідальність державних органів при здійсненні покладення на них повноважень у процесі розподілу та зарахування податку. Крім того, законопроект потребує суттєвого редакційного коригування, починаючи з його назви, визначення податку, про що йдеться у висновку комітету. За підсумками розгляду комітет рекомендує Верховній Раді законопроект 5719 за результатами розгляду у першому читанні прийняти за основу, доручивши допрацювати його з урахуваннями пропозицій суб'єктів законодавчої ініціативи і пропозицій комітету відповідно до статті 116 Регламенту Верховної Ради. А також звертається до голови Верховної Ради з проханням оголосити про необхідність внесення пропозицій щодо уточнень, усунення помилок і суперечності у законопроекті 5719. Дякую. Шановні колеги, є необхідність обговорити цей законопроект. Прошу записатися: два – за, два – проти. Слово надається народному депутату України Мисягіну Юрію Михайловичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу підтримати. Дякую. Слово надається народному депутату України Костенко Роману Васильовичу, фракція політичної партії «Голос». Железняк Ярослав Іванович, будь ласка. Шановні колеги, сам законопроект має логіку. І точно дуже часто наші податківці, на жаль, від представників, в тому числі малого середнього бізнесу, чують, що деякі товари, в даному випадку ми говоримо про підакцизні товари, з'їли миша. І таким чином у нас іноді дуже часто половину обсягу, в тому числі і цигарок, з'їдають миша. До чого це призводить? До того, що ми як держава не отримуємо податки, а напевно те, що більше цікавить присутніх тут мажоритарників, що податки не отримують ваші місцеві громади. І цей законопроект мав на меті якраз вирішити питання, як зробити так, щоб миші більше не їли цигарки. Особливо в тих точках продажу, де не дотримуються податкового законодавства. Але який недолік саме в цьому законопроекті? Недолік єдиний в тому, що цей законопроект є нерозривним і дуже пов'язаним з іншим законопроектом 5600, який всі ми з вами дуже довго тут обговорюємо, критикуємо, вносимо 11287 правок, а потім наш шанований податковий комітет 30 годин його розглядає на своєму засіданні. І, на жаль, я як депутат, який хотів би проголосувати саме за цей закон і підтримати наповнення місцевих громад, не можу це зробити, тому що в ту велику братську могилу під назвою 5600 було внесено і це питання. Саме тому я вважаю, що всі ті, хто голосують за 5600, можете підтримати цей законопроект. А такі представники, як є фракція «Голос», я впевнений, інші колеги, на жаль, не можуть його підтримати, так як ми систематично виступаємо все ж таки за ліберальні зміни для податкового та й, в принципі, законодавства, а не за такі драконівські, які закладені 5600. Тому визначайтесь по цьому закону, в принципі, зміст його непоганий. Дякую. Слово надається народному депутату України Бакунцю Павлу Андрійовичу. Важливий законопроект для... Шановний пане Голово, шановні народні депутати, однозначно зараз в цьому законопроекті автори намагаються
дати можливість органам місцевого самоврядування і далі отримувати додаткові прибутки до своїх бюджетів. Зараз відбувається так, що акциз з тютюну платять ті, хто роздрібно продає, а це в громадах, які до себе доєднали багато сільських територій. Зазвичай магазини по селах мало використовують касові апарати і показують реальний стан продажу тютюну і електронних сигарет. Цей законопроект пропонує, щоб кошти сплачували ті, хто виготовляє і ввозить, великі експортери, в державний бюджет. Одразу пропонує зараховувати автоматично до відповідних місцевих бюджетів, так як це відбувається останніми роками з акцизом з пального. Це правильний, добрий законопроект для органів місцевого самоврядування, тому закликаю вас сьогодні зробити ще один крок назустріч нашому місцевому самоврядуванню і дати можливість місцевим бюджетам автоматично зараховувати кошти з акцизу, з тютюну і електронних сигарет. Прошу всіх підтримати. Дякую. Дякую. Слово надається народній депутатці України Геращенко Ірині Володимирівні, фракція «Європейська солідарність». А, будь ласка, Ніні Южаніні передайте слово. Ніна Петрівна Южаніна, будь ласка. Шановні українці, шановна місцева влада, коли ми говоримо про високий відсоток тіньової економіки, то виход лише один. Всі мають це усвідомити, особливо затяті фіскалізатори. Лише заохочувальні норми. Саме тому в 2015 році ми запровадили акцизний податок з роздрібних продажів пального і тютюнових виробів. І мали за перший рік негативні наслідки, тому що було виявлено ряд можливостей не відображати реальні обсяги продажів через касові апарати. Але це був інструмент для того, щоб заохотити саме місцеву владу боротися проти тіньової економіки. І це був правильний крок. І ми хотіли, щоб наповнення місцевих бюджетів залежало і також від їх активності на місцях. Що ми зробили? Вже починаючи з 2016 року, дуже швидко відреагували, за рік провели аналіз і виправили помилку в тому, що до базової ставки акцизного податку був доданий роздрібний цих 5% акцизу, які мали платити саме імпортери і виробники топлива, і встановили чітку ставку 13,44 від акцизного податку, сплаченого при ввезенні і чи виробленні пального, має перераховуватися на місцеві бюджети. А потім один раз на півроку постановою Кабміну впровадити встановлення чіткого розподілу часток згідно даних РРО. Це було правильне рішення. Це всі знали, як прорахувати очікувані надходження в місцевий бюджет. Наразі проєкт закону, який ми розглядаємо, насправді розкритикований і головним науково-експертним управлінням. Тому що ту формулу, яку ви пропонуєте вставити в бюджетний кодекс України, взагалі не має місця там бути. Це має бути врегульовано на рівні підзаконних актів. Тому я пропоную, для того, щоб Дякую. Шановні колеги, ще хтось бажає виступити? Будь ласка, Рудик Сергій Ярославович, 1 хвилина. І після цього переходимо до голосування. Шановні колеги, цей законопроект із серії, знаєте, і хочеться, і колеться, і мама не дозволяє. З одного боку, ніби позитивний, оскільки зараховує акцизний податок з продажу тютюну і електронних цигарок до місцевих бюджетів. За. Але вдумайтеся, як він нараховується. Він протирічить основному принципу нарахування таких речей, оскільки плановості. На початку року і на початку поточного місяця ніхто не може знати точно, скільки в місцевий бюджет надійде коштів по цьому акцизу. Щоб ви розуміли, про акциз на паливо, про який щойно говорили з трибуни, не може не виділятися до 3 місяців. І 3 місяці місцева влада не може використовувати ці кошти і прогнозувати їх надходження. Тому я би, якщо чесно, не ліз в цю історію, а утримався. Не давайте місцевим бюджетам те, що вони можуть отримувати по закону і так. Дякую. Шановні колеги, ми завершили розгляд цього законопроекту. Прошу народних депутатів зайняти свої місця, переходимо до голосування. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію комітету
прийняти за основу з пропозицією комітету щодо врахування запропонованих уточнень при підготовці до другого читання згідно з першою частиною статті 116 Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі тютюнових виробів. Реєстраційний номер проекту 5719. Шановні колеги, готові голосувати? Прошу голосувати. За 268 рішення прийнято. Дякую, колеги. Йдемо далі. Про лікарські засоби. Далі у нас проект закону про внесення змін до статті 9 зі значком 2 Закону України про лікарські засоби щодо державної реєстрації лікарських засобів під зобов'язання. Реєстраційний номер проекту 6121. Шановні колеги, є необхідність обговорити цей законопроект? Тоді прошу, давайте проголосуємо розгляд цього питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 241 рішення прийнято. Я запрошую до слова першого заступника міністра охорони здоров'я Комаріді Олександра Олеговича. Будь ласка, 2 хвилини ваших. Доброго дня, шановний головуючий, шановні народні депутати. Забезпечення епідеміологічної безпеки як складової національної безпеки України є однією з важливих функцій держави щодо охорони життя людей. Пандемія COVID-19 забрала близько 5 мільйонів життів у всьому світі, а також близько 60 тисяч життів наших з вами співгромадян. І єдиним ефективним способом захиститися є вакцинація проти COVID-19, яка активно проводиться сьогодні в Україні. Поряд з цим, у нас все ще відсутня можливість реєструвати лікарські засоби за скороченою процедурою. Я дякую всім народним депутатам, які проголосували раніше закон, який дозволив в Україні зареєструвати вакцини. І зараз ми є однією з унікальних країн, у якої є вибір для людей, якою вакциною вакцинуватись. Тому прохання підтримати і цей законопроект. Він передбачає прискорену державну реєстрацію лікарських засобів, вакцин або інших імунобіологічних препаратів для лікування або специфічної профілактики коронавірусної хвороби. Ці лікарські засоби повинні мати дозвіл на екстрене медичне застосування, наданий компетентним органом країни, де такі препарати виробляються, а саме країни з жорсткою регуляторною політикою. Також законопроект розрахований на виробництво таких лікарських засобів, вакцин та інших імунобіологічних препаратів, які будуть вироблятися в Україні з продукції «Інбалк» або за повним циклом. Тому прохання підтримати даний законопроект, реєстраційний номер 6121, поданий Кабінетом міністрів України. Дякую за увагу. Дякую, Олександре Олеговичу. Я запрошую до слова співдоповідача, голову Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Радуцького Михайла Борисовича. Шановний голово, шановні народні депутати, Комітет з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування розглянув на своєму засіданні законопроект 6121, поданий Кабміном України. Ним пропонується поширити чинну процедуру державної реєстрації під зобов'язання, яка зараз діє, на усі лікарські засоби в будь-яких надзвичайних ситуаціях чи під час будь-якого карантину. Комітет підтримує, що урядову законодавчу ініціативу з огляду на необхідність прискорення надходження в Україну ліків для специфічного лікування COVID, які вже з'явились у світі, але вважаємо необхідним зауваження цих норм до лікарських засобів, вакцин та імунобіологічних препаратів виключно проти COVID-19. У зв'язку з цим комітет пропонує використовувати процедуру державної реєстрації під зобов'язання для лікарських засобів, вакцин та інших імунобіологічних препаратів, призначених лише для лікування
та або специфічною профілактикою COVID. Виключити Індію з переліку країн, реєстрація в яких ліків, вакцин та імунобічних препаратів може бути підставою для реєстрації їх в Україні. Дозволити вітчизняному виробнику застосовувати встановлену законом процедуру державної реєстрації під зобов'язання для екстреного медичного застосування. За результатами розгляду законопроекту комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді проект закону про внесення змін до статті 9.2 Закону України про лікарські засоби щодо державної реєстрації лікарських засобів під зобов'язання. За результатами розгляду в першому читанні прийнято за основу та в цілому як закон з урахуванням пропозицій, зазначених у висновку комітету, а також доручити комітету спільно з ГНЕУ та апарату Верховної Ради України здійснити його техніко-юридичне доопрацювання при підготовці на підпис голові Верховної Ради. Прошу підтримати пропозицію комітету. Дякую, Михайло Борисовичу. Шановні колеги, оскільки була необхідність обговорювати цю законодавчу ініціативу, прошу записатися: два за, два проти, для її детального обговорення. Слово надається народній депутатці України Гринчук Оксані Анатоліївні, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Кузьміних Сергію. Сергій Кузьміних, будь ласка. Доброго дня. На початку 2021 року ми з вами прийняли один із найважливіших законів під номером 1159 щодо державної реєстрації вакцин від COVID-19. Щодо під зобов'язання для екстреного медичного застосування. Завдяки цьому закону в Україні були завезені і зареєстровані перші вакцини. І зараз ми з вами маємо біля 18 мільйонів провакцинованих людей. Для того, щоб рятувати ще більше життів, нам необхідно прийняти закон 6121. Цей законопроект дозволяє реєструвати в Україні інноваційні ліки, саме ліки прямої дії від COVID-19, за такою самою ж процедуру, як і вакцини від цієї ж хвороби. Ці ліки діють безпосередньо на вірус, прискорюють одужання хворих з коронавірусною хворобою. Ми повинні з вами захистити українців від цієї страшної хвороби та негайно прийняти цей закон як в основному, та в цілому. Дякую. Дякую вам. Слово надається народному депутату України Бондарю Михайлу Леонтійовичу, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Дякую. Передайте, будь ласка, слово моїй посестрі Яні Зінкевич. Будь ласка, Яна Вадимівна Зінкевич. Дякую. Законопроект 6121 дійсно є необхідним і актуальним. Він створює умови для прискореної реєстрації лікарських засобів, вакцин або інших медичних імунобіологічних препаратів на час дії надзвичайної ситуації або карантину. Наша фракція буде його підтримувати. Але зараз, окрім цього, у нас наявна в десятки разів більша проблема, а саме один із найнижчих рівнів вакцинації і вакцинованих громадян у світі. В той час, коли рівень вакцинації громадян першою дозою в світі складає 49,6%, ми відстаємо більше, ніж удвічі. Це виникло саме через провал владою просвітницької інформаційної кампанії, через початок надходження вакцин в країну заледве не останніми, через недостатню кількість пунктів вакцинації, що особливо гостро ми бачимо зараз, коли наявні пункти не можуть забезпечити збільшений попит. Владі необхідно якнайшвидше надати можливість усім бажаючим отримати необхідну вакцину, не проходивши для цього через тисню в багатометрових натовпах, ставивши себе під ризик, а також інших. Сподіваємось і вимагаємо, щоб необхідні кроки були зроблені в найближчі дні, адже кожен додатковий день піку – це ще 700 померлих від ковіду. Слово надається народній депутатці України Совсун Інні Романівні, фракція політичної партії «Голос». Інна Совсун, фракція «Голос». Шановні колеги, безперечно, дуже добре, що у нас дійшла черга до того, аби вирішувати ті проблеми з ковідом, з якими зараз ми як держава зіткнулися. Законопроект про реєстрацію ліків необхідно підтримувати, адже ми хочемо, щоб в українців були вчасно закуплені правильні ліки з доведеною ефективністю настільки, наскільки це можливо в цих складних умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Але мені так само хотілося б нагадати всім тут присутнім, що
Не тільки ліки потрібні сьогодні українським пацієнтам. Сьогодні 155 народних депутатів підписали звернення до керівництва парламенту з тим, аби скликати позачергове засідання парламенту і розглянути законопроект про виділення коштів на встановлення кисневих станцій. Щойно ми слухали виступ першого заступника міністра охорони здоров'я пана Комаріди. Пан Комаріда 1 вересня підписав звернення до прем'єр-міністра, в якому зафіксував, що Міністерству охорони здоров'я потрібно 1 мільярд 100 мільйонів гривень для того, аби забезпечити кисневими станціями абсолютно всі українські лікарні, які цього потребують. Після цього урядом було перекрито тільки третину цієї потреби. На превеликий жаль, 700 мільйонів досі недофінансовані. Саме тому ми звертаємося зараз до всіх в парламенті з тим, аби пришвидшити розгляд цього законопроекту, аби в українських лікарнях був кисень. Я дуже сподіваюся, що бюджетний комітет встигне швидко розглянути законопроект, підготувати його до другого читання, з тим, аби ми продемонстрували, що парламент спроможний реагувати на ті виклики, з якими країна стикається. І в питанні постачання ліків, і в питанні забезпечення лікарень киснем, і в питанні гарантій того, що наші медпрацівники будуть мати надбавки, які їм пообіцяла держава. Дуже сподіваюся на єдність парламенту в цьому та інших питаннях щодо боротьби з ковідом. Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата України Рудика Сергія Ярославовича, депутатська група «Партія «За майбутнє». Прошу передати слово Ірині Мирославівні Костанкевич. Ірина Мирославівна Костанкевич, будь ласка. Шановні народні депутати, депутати групи «За майбутнє», звичайно, підтримають даний законопроект, оскільки ми розуміємо актуальність, цінність і важливість того, що ним пропонується. Але разом з тим ми б хотіли наголосити, що екстрені форми роботи, вони, на жаль, не є ефективними, як би хотілося. І уряд мав би все ж таки роботу в час пандемії планувати, передбачати не тільки екстрені форми, а от, зокрема, що передбачено з даним законопроектом, а планувати і другу, і третю, і, можливо, ще й наступні хвилі боротьби з пандемією. Тому потрібно було покращити заздалегідь обладнання в лікарнях, передбачити і покращити стан районних лікарень. Адже, крім кисневого забезпечення, там відсутні і ліки, відсутні і медичні препарати. І ми, як депутати-мажоритарники, якнайкраще знаємо цю критичну ситуацію. До прикладу, ми працювали останній тиждень в округах, і хочу сказати, що ми назбирали таких ситуацій понад десяток. Тому моє звернення адресоване до Міністерства охорони здоров'я, до уряду, щоб не лише екстрені форми роботи застосовували, а максимально підтримували сферу охорони здоров'я і також підтримували ті потреби, які є на округах. Дякую. Дякую, Ірина Мирославівна. Шановні колеги, ще, будь ласка, Лариса Білозір, і після цього ми переходимо до голосування. Будь ласка. Шановні колеги, шановні виборці, українці, в цьому законопроекті пропонується дозволити прискорену державну реєстрацію під зобов'язання для екстреного медичного застосування лікарських засобів, вакцин та інших медичних імунобіологічних препаратів. Я вважаю, це питання не стільки нагальне, як нагальні ті проблеми, які ми до сих пір не можемо вирішити. Пані Совсун дуже чітко зазначила, на сьогоднішній день замість 1 мільярда 200 мільйонів на кисневі станції виділено тільки 400 мільйонів. На сьогоднішній день вони заблоковані на Держказначействі, це заблокував МОЗ. І замість того, щоб будувати кисневі станції, щоб забезпечити противірусними препаратами, такими як ремдесавір, які потребують пацієнти, і до сих пір їх нема на місцях, ми голосуємо допуск інших ліків. Давайте проголосуємо нарешті якнайшвидше зміни до бюджету, Дякую. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього важливого. Будь ласка, Євтушок Сергій Миколайович, з мотивів одна хвилина, після цього переходимо до голосування. Будь ласка. Сергій Євтушок, фракція «Батьківщина», Рівненщина. Шановні колеги, очевидно, для того, аби ми з вами подолали всі наслідки і всі виклики, які зараз нам диктує цей вірус величезний, дельта і дельта плюс. А я нагадаю, зараз
цей вірус лютує, переповнені вщент лікарні. Нам потрібно не тільки думати про те, щоб забезпечити лікарні необхідними ліками. Нам потрібно думати і про кисень, тому нам потрібно думати про заробітні плати для тих медсестричок, для тих лікарів, які борються з цією хворобою і лікують коронавірусних хворих. Тому ми вважаємо, як фракція «Батьківщина», негайно потрібно провести позачергову сесію, внести зміни до бюджету, передбачити можливість виділити кошти на заробітні плати тим всім лікарям, які зараз лікують людей, українців від коронавірусу. Негайно передбачити гроші на ремдесивір і інші лікарські засоби для лікування хворих. І негайно передбачити можливість... Дякую. Шановні колеги, переходимо до голосування. Я ставлю на голосування пропозицію комітету прийняти за основу, є пропозиція за основу і в цілому, але будемо голосувати поступово. Прийняти за основу проект закону про внесення змін до статті 9 зі значком 2 Закону України про лікарські засоби щодо державної реєстрації лікарських засобів під зобов'язання, реєстраційний номер проекту 6121. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 262 рішення прийнято. Тепер я хочу поставити наступну пропозицію комітету. Прийняти в цілому з урахуванням пропозиції комітету та необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до статті 9 зі значком 2 Закону України про лікарські засоби щодо державної реєстрації лікарських засобів під зобов'язання. Реєстраційний номер проекту 6121. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 262 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Шановні колеги, йдемо далі. Далі у нас нарешті дійшов час до цієї постанови. Проект постанови про додаткові заходи протидії поширенню коронавірусної хвороби COVID-19, реєстраційний номер проекту 6154. Є необхідність обговорювати це питання? Тоді я попрошу, давайте спочатку проголосуємо пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу. Давайте, прошу підтримати та проголосувати. За 246 рішення прийнято. Шановні колеги, я запрошую до слова голову Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайла Борисовича Радуцького. Але в мене прохання до шановних народних депутатів. Давайте хоча б розгляд і прийняття цієї постанови будемо проводити з повним дотриманням маскового режиму в залі. Тому що це буде дивно, якщо за постанову будемо голосувати без масок. Дякую. Шановний голово, шановні народні депутати, перш за все хотів би вам нагадати і собі, і вам, що ми всі нічим не відрізняємось від громадян України. Тому, приймаючи цю постанову, ми маємо розуміти, що все, що ми вимагаємо від громадян України, ми маємо в першу чергу вимагати від себе. Вашій увазі пропонується проект постанови Верховної Ради України про додаткові заходи протидії поширенню коронавірусної хвороби, розроблений з метою забезпечення сталої роботи парламенту в умовах пікового поширення COVID-19. На жаль, епідемічна ситуація з поширенням коронавірусної хвороби в Україні продовжує погіршуватись. Показники більшості регіонів відповідають червоній зоні. У зв'язку з цим уряд посилив протиепідемічні заходи та запроваджено обов'язковість профілактичних щеплень проти COVID-19 для працівників усіх органів виконавчої влади та закладів освіти. Вважаю, що за таких умов парламент не може бути виключенням, для всіх діють однакові правила. Тому ми пропонуємо встановити додаткові умови допуску
до приміщень парламенту та здійснювати допуск народних депутатів України, працівників і відвідувачів парламенту, а також представників засобів масової інформації лише за наявності одного з таких документів: сертифікат вакцинації, одна чи дві дози, результат негативного ПЛР-тесту або антиген-тесту, довідку про одужання осіб від COVID-19. З огляду на те, що запровадження запропонованих постановою заходів потребує певного часу для апарату Верховної Ради, для технічного забезпечення їх виконання комітет пропонує внести такі уточнення до проєкту постанови: визначити вік осіб, на яких вона розповсюджується, доручити апарату Верховної Ради забезпечити пости охорони, через які здійснюється допуск осіб до адміністративних будівель Верховної Ради України необхідними технічними засобами, організувати у приміщеннях Верховної Ради України у пленарні тижні пункти вакцинації проти COVID-19. Визначити строки набрання цієї постанової чинності з моменту обладнання технічними засобами, але не пізніше 15 листопада 2021 року. Міністерство охорони здоров'я підтримує прийняття цієї постанови. З огляду на зазначене, комітет рекомендує прийняти проєкт постанови Верховної Ради, реєстраційний номер 6154, за основу та в цілому, з урахуванням пропозицій, зазначених у висновку комітету, і доручити комітету спільно з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України здійснити техніко-юридичне доопрацювання постанови при підготовці її на підпис Голові Верховної Ради. Прошу підтримати пропозицію комітету. Дякую, Михайло Борисович. Шановні колеги, є необхідність обговорювати цей проєкт постанови. Прошу записатися: два за, два проти. І знову звертаюся до тих, хто ніби почув, але маски не вдягнув. Маски треба носити ось так, щоб була закрита і ніс, і рот. Слово надається народному депутату України Кузнєцову Олексію Олександровичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Прошу передати слово Ваді Булах. Будь ласка, Ані Булах, Анна Булах. Яка дикція? Ця постанова розроблена нашим комітетом, і трішечки поясню, чому. Дійсно, Київ сьогодні в червоній зоні, і географічно ми працюємо саме тут. Теоретично всі обмеження, які встановлено Кабінетом міністром, розповсюджуються і на нашу роботу. Але обмежувальні заходи, які визначає Кабінет міністрів, не розповсюджуються на Верховну Раду. Тому ми повинні продемонструвати і нашу прихильність, і прийняти для себе ці вимоги і нові правила допуску не тільки парламентарів. Постанова стосується будь-кого: журналістів, працівників апарату Верховної Ради, всіх наших помічників і, звісно, самих парламентарів в допуск до приміщень Верховної Ради. Але ці вимоги нічим не відрізняються від тих вимог, які встановлено Кабінетом міністрів України для інших громадян України. Це одна або два щеплення, які підтверджуються сертифікатом вакцинальним. Друге – це від'ємний тест на полімеразну ланцюгову реакцію, яку людина зробила протягом останніх двох діб, або довідка про те, що людина одужала після хвороби коронавірусної інфекції протягом останніх 6 місяців. Всі три варіанти можливі для того, щоб людина підтвердила своє можливість відвідувати роботу. І це сформує здоровий спосіб нашої роботи і забезпечить кожного з нас унеможливить інфікування коронавірусною інфекцією. Давайте зробимо нашу роботу безпечною. Підтримуємо цю постанову. Дякую. Слово надається народній депутатці України Стефанішиній Ользі, фракція «Голос», будь ласка. Колеги, я вже казала, вчора померло 700 людей від COVID-19. Сьогодні була озвучена страшна цифра, що до кінця року ми можемо дійти майже до 100 тисяч померлих українців від COVID-19. Сьогодні більш ніж 95% людей, які знаходяться в лікарні, це невакциновані українці. І не треба видумувати велосипед. Багато країн світу розвинених вже ввели правила. Вакцинований
працюй і живи нормальним життям. Це і Сполучені Штати Америки, і Франція, і Литва, і багато-багато європейських розвинених країн. Україна також ввела вже такі правила. Вакцинація є обов'язковою для вчителів, для державних чиновників, для тих, хто відвідує кінотеатри, спортзали, ресторани, звичайно, якщо є червона зона. Але чомусь в Верховній Раді в нас якісь кіборги, які просто ходять і можуть нібито не захворіти і не померти. Це не так. Ніхто із нас не застрахований від смерті від COVID-19. Я вам це серйозно кажу, колеги. І вакцинація – це єдиний метод зупинити сьогодні таку високу смертність в Україні. Уявіть собі, що в кінотеатрі сидить 150 людей, а у нас тут більше 400. Чому ми такі особливі і не такі, як усі люди? Давайте припинимо вже цю ганебну практику, що хтось є рівний, а хтось рівніший. Я всіх закликаю голосувати за цю постанову. Давайте зробимо із Верховної Ради так само безпечний простір. Там, де буде не страшно приходити на роботу. І, звичайно, голосувати за цю постанову. Повірте, люди будуть дивитися по прізвищах, хто як голосував за неї. Дякую. Слово надається народному депутату України Батенку Тарасу Івановичу, депутатська група «Партія «За майбутнє». Дякую. Шановні колеги, не може бути успіх антивакцинаторської кампанії в країні, яка займає лідеруючі позиції по добовій смертності у світі. Тому ми ще раз акцентуємо увагу на тому, що, на жаль, в Україні провалена кампанія з вакцинації, пропаганди вакцини. І ми знаємо про те, що жоден вакцинований в Україні не помер. Всі, які помирають, на жаль, є невакциновані. Тому парламент не може стояти осторонь цієї ситуації, і парламент не може бути окремо від суспільства. Парламент на власному прикладі має показувати, що він за вакцинацію. Це як головний порятунок сьогоднішньої ситуації. Але, знаєте, все-таки народні депутати керуються законами. І ми за цей законопроект. Єдине, що його треба допрацювати до другого читання, тому що він, як ви знаєте, верніше не законопроект, а постанова, суперечить закону про статус народного депутата України, тому що народні депутати користуються правом безперешкодно відвідувати органи державної влади. Тому, щоб ми не досягли такого правового дисонансу, коли постанова за своєю природою є підзаконним правовим актом і її юридична сила є меншою за самий закон, нам все-таки треба цю постанову відкоригувати до другого читання. Закон суворий, але він закон. Ми за вакцинацію для всіх, в тому числі для народних депутатів України. Але народний депутат України керується законом, і він не може мати обмеження щодо свого пересування, в тому числі на робочому місці, тобто в парламенті України. Давайте ми відкоригуємо цю ситуацію, допрацюємо цю постанову до другого читання. Дякую. Слово надається народному депутату України Герасимову Артуру Володимировичу, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Прошу передати слово Яні Зінкевич. Яна Вадимівна Зінкевич, будь ласка. Дякую. Почну з головного. Ми підтримуємо дану постанову і будемо голосувати за. Зараз наша країна знаходиться в жахливій ситуації. Відсутніх вільних місць в лікарні, повільні темпи вакцинації, понад 700 померлих від ковід за добу. Тобто абсолютно неконтрольована ситуація. І це здебільшого заслуга некомпетентних представників керівництва держави. Я наполягаю на думці, що введені карантинні заходи по всій країні є необхідними і доцільними. І зараз в нас є можливість надати привілегії нашим вакцинованим громадянам. Можливість послаблення для них обмежень червоної зони. Знаєте, буде дуже цікаво побачити, як сьогодні проголосує кожен депутат і кожна фракція. Адже саме ця постанова – можливість показати приклад нашим громадянам та підтвердити, що є неприпустимою ситуація, коли Верховна Рада буде виключенням з правил. І приємно знати, що саме серед наших виборців близько 70% підтримує вакцинацію, і я дякую кожному, хто дбає про своє здоров'я та інших людей. Але окрім цього, маємо ще декілька питань і проблем, на які потрібно звернути увагу і які потрібно вирішувати найближчим часом. Одна з проблем, що до другого читання, звісно ж, потрібно буде доопрацьовувати також цю постанову. Адже я погоджуюся з думками багатьох колег стосовно
обмеження прав депутатів на доступ до тих чи інших приміщень, що в багатьох ситуаціях є неприпустимими. І нам потрібно дуже розумно все ж виписати ці норми. Ще одна з проблем – це те, що досі немає стандартизованої довідки для перехворілих. Дуже багато громадян звертаються з проханнями допомогти, з проханнями поради. І ми сподіваємось і чекаємо, що 8 листопада все ж буде прийнято таке рішення і будуть надані стандарти. Окрім цього, також важливо зазначити декілька... Дякую. Будь ласка, я ще надаю слово Крульку Івану Івановичу. І після цього, так, я бачу, Бах Бакунцю я надам слово, і після цього будемо голосувати. Будь ласка, Іван Іванович Крулько. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Фракція «Батьківщина» буде голосувати за цю постанову, і логіка тут є абсолютно зрозуміла і однозначна для кожного, хто сидить в цій сесійній залі, і для громадян України. Якщо ми, народні депутати, хочемо, щоб громадяни України виконували закони, які ми приймаємо в парламенті України, то ми самі повинні дотримуватися законів, яких ми приймаємо. Тому як не може бути рівних і нерівних. Якщо сьогодні умовою для людей їхньої роботи, їхніх пересувань, їхнього заходу в транспорт є наявність тесту або вакцини, то такі самі правила мають бути і для народних депутатів. Ми нічим від людей не відрізняємося. Тому закон про статус народного депутата – це дуже добре. Але кожен депутат, який приходить сюди, в Верховну Раду, повинен використовувати не цей закон виключно про статус народного депутата, але розуміння ситуації, в якій знаходиться сьогодні країна. І ситуація, яка сьогодні є з ковідом. Тому треба голосувати за це питання. Дякую, Іван Іванович. Далі я запрошую до слова Бакунця Павла Андрійовича, і потім ще Олена Костівна, і після цього переходимо до голосування. Будь ласка. Шановний пане Голово, шановні народні депутати, колеги, народні обранці, я зараз звертаюсь до вас про справедливість. Ви повинні бути прикладом для громадян, а не винятком. Я зараз говорю про те, що люди питають по всій країні, чому вчителі, чому військові, чому продавці повинні йти і вакцинуватися для того, аби ходити на роботу і заробляти гроші, а народні депутати мають виняток. Давайте скасуємо цей привілей народним депутатам, зрівняємо їх з усіма працівниками цієї країни, аби для того, щоб ходити на роботу і заробляти гроші, треба вакцинуватись або проходити ПЛР-тести, так, як це робить вся країна. І заключне слово я запрошую Олену Костівну Кондратюк, заступника голови Верховної Ради України. Після цього голосуємо. Дякую. Шановні колеги, я би хотіла просто сказати, що це нові правила для кожного з нас. Я би хотіла подякувати насамперед всім авторам цієї постанови з різних фракцій і груп, профільному комітету. І сказати вам про те, що крім сертифікату вакцинації, в нас може бути і негативний ПЛР-тест, і тест на антиген, і довідка про одужання впродовж 3 місяців після хвороби. Максимально лояльна обстановка, яка у вас має бути, і ви повинні привикнути до цих правил до 15 листопада. Тому що в нас буде ще відкриті центри вакцинації, які є в готелі «Національному» і в готелі «Київ». Я вас дуже-дуже прошу, застерігаю, ніяких фейкових сертифікатів і довідок фейкових, тому що в нас апарат буде працювати. І не позорте, не в якому разі цей інститут влади, як Верховна Рада України. Будь ласка, дотримуйтеся всіх правил, нових правил, які ми зараз з вами всі підтримуємо. Я дуже сподіваюся, що це буде конституційна більшість в Верховній Раді України. Дякую. Дякую, Олена Костівна. Я теж дуже сподіваюся, що своїм рішенням ми обов'язково підтвердимо, що життя і здоров'я є вищою соціальною цінністю, а турбота по один про одного – це є лейтмотивом діяльності цього парламенту. Тому, шановні колеги, я ставлю пропозицію комітету прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними правками проект постанови про додаткові заходи протидії поширенню коронавірусної хвороби COVID-19, реєстраційний номер проекту 6154. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати.
За – 279. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, йдемо далі. Наступне питання, яке у нас є, теж надзвичайно важливе. Це проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за підробку документів, що стосуються проведення профілактичних щеплень. Реєстраційний номер проекту 6084. Є необхідність обговорювати це питання? Тоді давайте спочатку проголосуємо розгляд цього питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За 238 рішення прийнято. Я запрошую до слова першого заступника міністра охорони здоров'я Комаріда Олександра Олеговича. Шановний головуючий, шановні народні депутати, щодо проекту закону України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за підробку документів, що стосуються проведення профілактичних щеплень. На даний час в Україні почастішали випадки виявлення підробних документів, що стосуються вакцинації проти COVID-19. Відсутність відповідальності за такі проступки створює передумови для подальшого розвитку ситуації щодо підроблення документів, що стосуються вакцинації проти COVID-19, що у свою чергу несе пряму загрозу життю та здоров'ю громадян України. Оскільки COVID-19 є особливо небезпечною інфекційною хворобою, характеризується важкими та стійкими розладами здоров'я, високим рівнем смертності, швидким поширенням серед населення. Невжиття адекватних заходів реагування для запобігання COVID-19 не дасть можливості покращити епідемічну ситуацію в Україні. З урахуванням викладеного виникла необхідність встановлення кримінальної відповідальності за підробку документів, що стосуються проведення профілактичних щеплень проти особливо небезпечних інфекційних хвороб. Аналогічні закони щодо посилення або встановлення відповідальності за вакцинацію приймаються або вже діють у більшості європейських країн. Крім того, відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 липня 2021 року про стан національної системи охорони здоров'я та невідкладні заходи щодо забезпечення громадян України медичною допомогою, введеного в дію указом президента України від 18 серпня 2021 року номер 369/2021, Кабінету міністрів України необхідно опрацювати питання щодо посилення відповідальності за підроблення документів, у тому числі електронних, про вакцинацію COVID-19. З огляду на те, що в діючій редакції Кримінального кодексу України відсутня кримінальна відповідальність, прохання шановних народних депутатів підтримати даний законопроект. Дякую за увагу. Дякую. Я запрошую до слова співдоповідача, голову Комітету з питань правоохоронної діяльності Сергія Костянтиновича Іонушаса. Шановні колеги, останнім часом набула масового характеру така злочинна діяльність, як підроблення медичної документації, що стосується результатів ПЛР-тестів та внутрішніх міжнародних вакцинальних ковід-сертифікатів. Ви знаєте, що наші сертифікати визнаються в країнах ЄС. На жаль, виготовляючи підробну документацію, підривається авторитет нашої держави на міжнародній арені, піддаючи сумніву легітимність українських ковід-сертифікатів. В зв'язку з чим Комітет з питань правоохоронної діяльності на своєму позачерговому засіданні розглянув проект закону реєстраційний номер 6084 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за підробку документів, що стосуються проведення профілактичних щеплень, поданий Кабінетом міністрів України. Для цього запропоновано доповнити Кримінальний кодекс України новою статтею 321.3 «Підроблення документів, що стосуються проведення профілактичних щеплень», якою передбачається штраф до 34 тисяч гривень або до 2 років обмеження волі. Медпрацівники, які будуть вносити неправдиві відомості у бази даних, отримують штраф до 68 тисяч гривень або до 2 років обмеження волі та позбавлення права обіймати посади. А тим, хто підробки виготовлятиме та продаватиме, штраф до 170 тисяч гривень або позбавлення волі до 3 років. Дана норма є спеціальною по відношенню до загальних норм, передбачених статтею 358 Кримінального кодексу та 366. Всебічно обговоривши даний
законопроект комітет ухвалив висновок рекомендувати Верховній Раді за результатом розгляду в першому читанні прийняти законопроект за основу. А від себе хочу особисто наголосити, що громадяни, котрі виготовляють і продають підроблені ковід-сертифікати, намагаються не лише обманути систему охорони здоров'я, своїми діями вони наражають на безпеку всіх оточуючих. Шановні колеги, прошу підтримати. Дякую, Сергію Костянтиновичу. Шановні колеги, я так розумію, є необхідність обговорити цей законопроект. Прошу записатися: два за, два проти. Третьякова Галина Миколаївна, «Слуга народу». Прошу передати слово Галині Михайлюк. Михайлюк Галина Олегівна, будь ласка. Шановні колеги, без сумніву, ситуація, коли в нашій країні масово підробляють ковід-сертифікати, є неприпустимою. Вчора на позачерговому засіданні наш комітет підтримав законопроект, внесений урядом. У часи, коли весь світ бореться з пандемією, та від якої вже померло 5 мільйонів осіб, наша політична фракція «Слуга народу» вбачає неврегульованість цієї ситуації неприпустимою, та яка безпосередньо загрожує життю та здоров'ю громадян, які відповідно до Конституції України визнаються найвищою соціальної цінності в держави. З огляду на небезпечні суспільні наслідки фальсифікації документів в умовах пандемії, існує необхідність встановити кримінальну відповідальність за такі дії. Міністерство внутрішніх справ України, Національна поліція та інші державні органи підтримують даний законопроект. Шановні колеги, це питання міжнародного іміджу нашої держави. Ми маємо зробити все можливе, щоб не опинитися в списку країн, громадянам яким заборонено перетинати державний кордон. У більшості європейських країн вже існують аналогічні законодавчі норми, спрямовані на посилення відповідальності у галузі вакцинації. Тому нам необхідно нагальних заходів, які стануть частиною комплексної протидії поширення коронавірусної хвороби і покращенню критичної епідеміологічної ситуації в нашій державі. У зв'язку з цим я прошу підтримати даний законопроект та прийняти його за основу. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Володимир Юрійович Арешонков, група «Довіра». Шановний пане Голово, шановні колеги, минулого тижня депутати Верховної Ради працювали переважно в комітетах і в округах. І безперечно, зустрічаючись з виборцями, говорили на теми, які саме на сьогоднішній день є найбільш важливими, чутливими, які стосуються життя кожного громадянина нашої країни. І беззаперечно, тема номер один, яка була в обговоренні, це тема боротьби з поширенням ковіду, пандемія світова, загальноукраїнська, погіршення ситуації в країні з зростанням чисельності хворих, відсутності кисню і, безперечно, питання профілактики, профілактичних щеплень, відповідальності за організацію цього процесу і ситуація, яка пов'язана з виготовленням незаконних підроблених документів, які засвідчують вакцинацію або щеплення. І, безперечно, ми, як законодавці, маємо зробити все для того, щоб врегулювати дане питання. Тому вчора на Комітеті з питань правоохоронної діяльності була доволі палка дискусія законодавці, законотворці з одного боку і з іншого громадяни, які свідомі того, що відбувається зараз в країні, в палкій дискусії шукали шлях врегулювання даного питання. І як варіант, законопроект, який зараз пропонується. Так, ми суттєво посилюємо відповідальність за підроблення довідок, за незаконне внесення в реєстри про щеплення тих, хто це робить і тих, хто цим користується. Але це необхідно робити. Депутатська група «Довіра» закликає всіх голосувати за даний законопроект. Дякую, Володимир Юрійович. Слово надається Констанкевич Ірині Мирославівні, партія «За майбутнє». Прошу передати слово Тарасу Івановичу Батенку. Тарас Іванович Батенко, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Ми, коли ми як патріоти країни говоримо, що Україна понад усе,
то, очевидно, і життя людини понад усе. І я розглядаю цей законопроект своїми колегами як частину належної пропагандивної кампанії, яка програна сьогодні владою, в частині того, що нам треба негайно вакцинуватися максимальній кількості людей, громадян України. Але вакцинуватися чесно. І для всіх громадян України, і, зокрема, і насамперед для ділків, які торгують цими листами вакцинації, треба зачитати, що їх чекає. За використання особою завідомо підроблених документів, які підтверджують проведення профілактичних щеплень, штраф від 17 до 34 тисяч гривень. За внесення медичним працівником завідомо неправдивих відомостей до медичної документації, штраф від 34 до 68 тисяч гривень з позбавленням волі на строк до 2 років, виготовлення з метою збуту, збут і підроблений документ, який підтверджують проведення щеплень, штраф від до 170 тисяч гривень і з позбавленням волі на строк до 3 років. Очевидно, нам Кримінально-процесуального кодексу тут мало, тому що ми говоримо про такі речі, як завідомий непрямий, несвідомий замах на життя наших громадян. Є інші маніпуляції, які не задокументуєш правоохоронними органами. І це тільки залишиться на совісті окремих ділків, які займаються цим питанням, такі непростий для України час. Наша депутатська група буде однозначно підтримувати цей законопроект. Дякую. Дякую. Слово надається народній депутатці України Клименко Юлії Леонідівні, фракція політичної партії «Голос». Будь ласка, Олександра Юріївна Устинов. Будь ласка. Шановні колеги, ви знаєте, я зазвичай закликаю вас не підтримувати законопроекти, які підвищують штрафи для населення. Але це той випадок, коли я вас буду просити підтримати цей законопроект. Той штраф, який зараз, 850 гривень за підробний сертифікат, це ненормально. Я вам скажу, що цей штраф відбувається за одну довідку. І фактично ти виписав сертифікат, тебе на 850 гривень штрафанули, і ти далі собі їх кліпаєш. Зараз ми пропонуємо підняти щонайменше до 17 тисяч за користування і до 68 тисяч, якщо ти як лікар виписуєш такі довідки. Мало того, тепер в лікаря будуть забирати ліцензію від 1 до 3 років. І буде можливість цю людину посадити до в'язниці. Я дуже підтримую зараз наших лікарів, але я не підтримую тих лікарів, які зараз заробляють на цих смертях. Тому що видача липових довідок – це фактично заробіток на тих, хто потім помирає в лікарнях, коли їх не можуть врятувати. Нам зараз дуже потрібно зробити цей крок, тому що цей крок давно зробили всі цивілізовані країни. В Греції 5 тисяч євро штрафу. У Франції 45 тисяч євро штрафу лікарю. І на 3 роки він може сісти за грати, за підробні сертифікати. На 3 роки і 45 тисяч євро. Ми пропонуємо набагато менші суми, але ми маємо вести цю відповідальність. Зараз про те, що в Україні підробні сертифікати пишуть всі видання світу. Reuters, New York Times. Якщо ми зараз як парламент не покажемо політичну волю і не ухвалимо цей законопроект, то скоро всі кордони для нас закриють з нашими сертифікатами. І всі ми в кращому випадку по 14 днів будемо сидіти на карантині, або не матимемо змоги, як ще півроку тому, навіть поїхати в сусідню Європу чи в будь-яку іншу цивілізовану країну. Тому я дуже прошу вас, ми зараз як парламент маємо підтримати цей законопроект і дати можливість нашим правоохоронним органам накладати штрафи і показати світовій спільноті, що ми готові боротися з ковідом, а не далі хочемо займатися зароблянням грошей на фейкових сертифікатах. Дякую. Дякую. Шановні колеги, я думаю, ми обговорили. Ще, будь ласка, Ар'єв, одна хвилина з мотивів, і після цього переходимо до голосування. Прошу народних депутатів зайняти свої місця. Після цього ще Цимбалюк. Михайло Михайлович, одна хвилина, і після цього голосуємо. Будь ласка, Володимир Ар'єв. Друзі, ми у Європейській солідарності дуже підтримуємо кампанію з вакцинації. Я особисто можу навіть зрозуміти тих, хто не хоче вакцинуватись. Ну, у кожного є свої аргументи. Але є ще люди, права яких порушені. Це ті люди, для яких ковід може стати смертельним. Це люди, з якими мають певні хвороби або проблеми зі здоров'ям. Останні 3,5 місяці я був один із них. І я вважаю, що у мене і у таких, як я, не менше прав бути живими. Тому що ті, хто підробляє сертифікат, вони наносять більшу шкоду, ніж ті, хто відверто говорить про те, що вакцинуватися
не буде. Так, цей законопроект треба доробляти, тому що він дублює іншу статтю про підробку документів. Це буде носити, якщо прийняти в такому вигляді, тільки психологічний ефект. Але голосувати треба. Так само, як треба голосувати. Дякую. Будь ласка, Михайло Михайлович Цимбалюк, фракція «Батьківщина». Після цього переходимо до голосування. Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Шановний пане Голово, президія, шановні колеги. Насправді 40% громадян України проти вакцинації. Але це, мабуть, не їхня проблема. Це серйозне недопрацювання влади останніх 2 роки щодо інформаційного забезпечення того, що мала зробити влада. З іншого боку, якщо дивитись на проект цього закону, це правовий нігілізм. Одна стаття заперечує інші, то що гляньте висновок науково-експертного юридичного управління. Але, мабуть, сьогоднішній цей закон слід ухвалювати в першому читанні тільки раді того, щоб профілактично правоохоронні органи могли цим займатися, щоб менше людей потрапили, як кажуть, під покарання, але дбали не тільки про своє здоров'я, а й оточуєш. Команда «Батьківщини» в першому читанні буде голосувати. До другого давайте його удосконалювати. Дякую. Дякую, Михайло Михайлович. Шановні колеги, я ставлю пропозицію комітету прийняти за основу проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за підробку документів, що стосується проведення профілактичних щеплень. Реєстраційний номер проекту 6084. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 282 рішення прийнято. Шановні колеги, якщо я поставлю скорочення строків, давайте підтримаємо з тим, щоб ми могли вже на наступному пленарному тижні проголосувати. Давайте це зробимо. Шановні народні депутати, відповідно до частини 2 статті 116 Регламенту Верховної Ради України ставлю на голосування пропозицію про скорочення наполовину строків подачі пропозицій, поправок та підготовки до другого читання законопроекту реєстраційний номер 6084. Це проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за підробку документів, що стосується проведення профілактичних щеплень. Шановні колеги, прошу голосувати. За 272 рішення прийнято. Дякую, колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект номер 5873. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення системи управління сферою охорони здоров'я та забезпечення медичного обслуговування населення. Є необхідність обговорити цей законопроект? Ми можемо проголосувати... Я можу поставити на голосування? Ні? Дивіться, давайте ми поставимо на голосування. Шановні колеги, з вашого дозволу, я ставлю пропозицію комітету прийняти за основу з пропозицією комітету щодо врахування запропонованих уточнень при підготовці до другого читання згідно з першою частиною статті 116 Регламенту Верховної Ради України проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення системи управління сферою охорони здоров'я та забезпечення медичного обслуговування населення. Реєстраційний номер проекту 5873. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 262 рішення прийнято. Дякую, колеги. Йдемо далі. Наступний законопроект 5694. Зараз, одну секундочку, я візьму. Ви хочете обговорювати, так? Добре, добре, добре. Шановні колеги, для того, щоб його обговорювати, його треба спочатку включити до порядку денного. Тому я першою пропозицією ставлю, перепрошую,
пропозицію включити до порядку денного сесії проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення функціонування Єдиного державного реєстру ветеранів війни та запровадження електронного посвідчення ветерана. Реєстраційний номер проекту 5694. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 292 рішення прийнято. Тепер я хочу попросити вас підтримати пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу підтримати та проголосувати. За 254 рішення прийнято. Ще раз питаю, нам є необхідність його обговорювати, да? Тоді я запрошую народного депутата України Чернєва Єгора Володимировича як доповідача. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, ще раз. Ось це Дія. Тут є вже цифровий паспорт. Ми хочемо, щоб тут з'явився ще і посвідчення учасника бойових дій. Ось процес, взагалі-то, цей законопроект. Він дозволяє зробити електронне посвідчення учасника бойових дій, це по-перше. А по-друге, він дозволяє взаємодіяти реєстру, єдиному реєстру ветеранів з іншими реєстрами державними і обмінюватися даними. А цей самий реєстр вже створений Міністерством ветеранів, створений він не за кошти державного бюджету, а за кошти донорів. І він, задля того, щоб його запустити, якраз таки потрібно прийняти цей законопроект, про що я вас і прошу, і прийняти його не тільки за основу, а й в цілому. Він дуже маленький, але дуже потрібний. Дякую. Дякую. До слова запрошується співдоповідач, голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Миколаївна Третьякова. Будь ласка. Шановний головуючий, шановні народні депутати, законопроект, власне, передбачає впровадження електронного посвідчення ветерана або учасника бойових дій. Саме для того, щоб це посвідчення працювало так само, як паперове, потрібен інформаційний обмін між усіма базами даних і щодо тієї бази даних, який створюється в Міністерстві у справах ветеранів, з іншими базами. Є пропозиція від Асоціації місць переглянути між першим і другим читанням, в який спосіб буде фінансуватися місцеві органи, територіальні громади, які будуть саме займатися верифікацією цього посвідчення. Тому комітет, після того, як розглянув на своєму засіданні 20 жовтня цей законопроект, рекомендує його прийняти за основу. Просимо підтримати зал цей законопроект. Шановні колеги, була необхідність обговорити цей законопроект. Прошу записатися: 2 за, 2 проти. Дякую. Слово надається народному депутату Богданцю Андрію Володимировичу, фракція політичної партії «Слуга народу». Шановні колеги, цим законом ми полегшимо процедуру отримання та використання посвідчення ветерана шляхом його верифікації і оцифрування, перепрошую. Таким чином ми спростимо життя нашим ветеранам, тим людям, які, незважаючи на свої сімейні обставини, на свої життєвий шлях, пішли захищати свою країну. Адже для підтвердження свого статусу отримання пільг та компенсацій їм буде в даному, коли ми підтримуємо цей законопроект, буде достатньо показати електронне посвідчення у мобільному додатку, яке формується безоплатно засобами єдиного державного веб-порталу і діятиме на цілій території України. Таким також налагоджуємо автоматичний інформаційний обмін між єдиним державним реєстром ветеранів війни та банком даним, держателями яких є і державні органи, та органи місцевого самоврядування. Таким чином ми надзвичайно спростимо доступ до отримання пільг і заберемо бюрократію в отриманні посвідчень. Прошу підтримати.
Дякую. Слово надається Зінкевич Яні Вадимівні, фракція «Європейська солідарність». Дякую. Ну, мені, я щиро задоволена, тому що є співавтором даного законопроекту. Нам разом з іншими депутатами-ветеранами в Верховній Раді вдалося об'єднати, отримати якусь певну спільну позицію і все це висловити в даному законопроекті. Я сподіваюся на його підтримку всією залою, тому що це надзвичайно важливо. Ми повинні спрощувати можливість отримання тих чи інших пільг ветеранам, тому що дуже часто це люди, які вже мають проблеми зі здоров'ям, вони можуть банально не мати якогось безбар'єрного доступу до того чи іншого середовища. І це значно полегшить їхнє життя, і в тому числі навіть і моє особисте життя як ветеранки. Тому прошу кожного підтримати. І хочу буквально маленьку деталь зауважити, що хотілося б під час, коли буде реалізовано даний законопроект, все ж звернути увагу стосовно збоїв електронних систем, тому що, як ми сьогодні навіть знаємо, був дуже великий збій Дії, і не хотілося б, щоб були збої в сервісі стосовно ветеранів. Дякую. Слово надається народному депутату України Костенку Роману, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Цифровізація, шановні колеги, це дійсно гарний сучасний тренд. І запроваджуючи його, ми не повинні забувати про таку велику категорію наших громадян, як ветерани війни і учасники Революції Гідності. І дійсно, ми повинні їх підтримати і надати можливість, в першу чергу, Міністерству ветеранів спростити можливість їм використання своїх посвідчень і реалізувати цей напрям, про який ми тут говоримо. Тому фракція «Голос» буде підтримувати цей законопроект і закликає всіх підтримати цей законопроект і наших ветеранів, яких з кожним днем стає все більше, і відповідальність за яких несе наше суспільство. Дякую. Будь ласка, Констанкевич Ірина Мирославівна, партія «За майбутнє», будь ласка. Дуже страшний. Я вчора кажу, дайте. Я прошу передати слово Тарасу Івановичу Батенку. І з превеликим задоволенням Тарас Іванович Батенко, будь ласка. Шановні колеги, наша депутатська група «Партія «За майбутнє» безумовно за полегшення життя наших ветеранів, за зменшення бюрократичних перепон на їхньому непростому шляху і життю. І тому ми, безумовно, за запровадження електронного посвідчення ветерана, який дозволить отримувати, легше підтверджувати відповідний статус ветерана, отримувати пільги і компенсації. Разом з тим, ми звертаємо увагу на те, що є певні ризики законопроекту, тому ми можемо підтримати його тільки в першому читанні. Вони насамперед стосуються невизначеності конкретного обсягу і переліку персональних даних, особливо чутливих для даної категорії громадян, якими є ветерани в Україні, що можуть отримуватися розпорядником, тобто єдиним державним реєстром ветеранів війни. Ми також звертаємо увагу на відсутність визначення порядку доступу до автоматизованих інформаційних і довідкових систем, її теж треба, цей порядок треба розробити. І безпосередньо до обробки, що може призвести до обробки надмірних персональних даних ветеранів, теж такого чутливого характеру, зокрема, які стосуються медичної інформації, які містяться в електронній системі охорони здоров'я і так далі. Тому при доопрацюванні в другому читанні ми голосуємо за, а зараз підтримуємо в першому читанні. Дякую. Дякую, Тарас Івановичу. Шановні колеги, хто ще бажає виступити? Я бачу, Цимбалюк Михайло Михайлович, ніхто не виступав. Батьківщина, наша команда послідовно підтримує ветеранський рух в державі і вважаємо, що цей законопроект дозволить все-таки удосконалити не тільки облік, але удосконалити ті послуги, які сьогодні згідно чинного законодавства надаються нашим ветеранам. Більше того, це стосується більше 1 200 000 наших громадян. Через те тут дуже важливо, щоб після таких законів вже чітко вибудувати систему захисту і надання послуг ветеранам. Мова йде, що нарешті слід нашим госпіталям дати певний статус, і щоб Міністерство ветеранів ними опікувалося, щоб за територіальністю надавали психологічну, моральну і також медичну допомогу ветеранам, які захищають нас. Дякую, Михайло Михайлович. Шановні колеги,
Обговорення завершено. Я запрошую народних депутатів зайняти свої місця. Переходимо до голосування. Шановні народні депутати, я ставлю пропозицію комітету прийняти за основу проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення функціонування Єдиного державного реєстру ветеранів війни та запровадження електронного посвідчення ветерана, реєстраційний номер проекту 5694. Готові проголосувати? Прошу голосувати. За 291 рішення прийнято. Шановні колеги, є пропозиція скоротити строки для цього рішення, тому що, я думаю, в 7 днів можна вкластися. Тому я, шановні народні депутати, ставлю пропозицію відповідно до частини 2 статті 116 Регламенту Верховної Ради України. Ставлю на голосування пропозицію про скорочення наполовину строків подачі пропозицій і поправок та підготовки до другого читання законопроекту реєстраційний номер 5694. Це проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення функціонування Єдиного державного реєстру ветеранів війни та запровадження електронного посвідчення ветерана. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 284 рішення прийнято. Дякую. Так, шановні колеги, залишилося в нас ще 3 законодавчих акти, тому прошу мобілізувати наші сили. Переходимо, в нас 2 закони у другому читанні. Ми не можемо зараз. Ми починаємо закон 4542, проект закону про внесення змін до закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні щодо приведення у відповідність із деякими законодавчими актами. Є пропозиція, чи хтось буде наполягати? Ніхто не наполягає, так? Зараз, одну секундочку. Тоді, шановні колеги, я ставлю пропозицію комітету прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні щодо приведення у відповідність із деякими законодавчими актами, реєстраційний номер проекту 4542. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 282 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Наступний законопроект 5253-1 зі значком прим. Це проект закону про внесення змін до закону України про політичні партії в Україні щодо удосконалення правового регулювання фінансування діяльності політичних партій. Без обговорення? Чи хтось буде наполягати? Хтось буде чи голосуємо? Я бачу Макаров і хто? І Артур Володимирович, звичайно. Які у вас поправки, Артур Володимирович? Макаров сказав, що він буде ставити на підтвердження одну поправку. Так? Тобто тільки цю поправку ми голосуємо. Будь ласка, Макаров Олег Анатолійович. Я ставлю на підтвердження і прошу не голосувати за поправку номер 43. Про що ця поправка? Ця поправка про здоровий глузд. Згідно цієї поправки, політична партія може бути позбавлена фінансування за заявою, підписаною не менше половини складу депутатської фракції політичної партії у Верховній Раді, в тому числі цю заяву можуть підписати всі безпартійні члени фракції політичної партії.
Згідно такої норми, політична партія може бути позбавлена фінансування внаслідок внутрішнього конфлікту в одній маленькій фракції. Це повний абсурд, і я переконаний, що таку поправку не можна підтримувати. Справа політичної партії – це справа політичної партії. І саме їй вирішувати питання про наявність фінансування державного. Дякую. Позиція комітету. Шановні колеги, державне фінансування отримує тільки та політична партія, яка обрана до українського парламенту. І цю політичну партію в парламенті представляє відповідна фракція політичної партії. І в списках кандидатів, які були обрані парламентом, і в списках відповідної фракції є народні депутати, які не є членами партії, а є і ті, які є членами партії. Тому питання, чи є ці люди партійні або безпартійні, воно взагалі не має сенсу. Але ми враховуємо, що цю поправку треба залишити, тому що фракція політичної партії, вона безпосередньо пов'язана з політичною партією, яка була обрана до парламенту і фінансується за кошти українських громадян. Дякую. Шановні колеги, дивіться, ситуація така. 43 поправка, вона врахована частково. Олег Анатолійович пропонує ставити її на підтвердження, тому я її ставлю на підтвердження в тій редакції, враховано частково, як запропонував комітет. Тому, шановні колеги, ставлю цю поправку, прошу голосувати. За 157, рішення не прийнято. Устінова, будь ласка, з процедури. Будь ласка, Устінова. Шановні колеги, прошу поставити на підтвердження, на врахування мою правку 93. Хочу пояснити, про що ця правка. Зараз ми фактично цим законопроектом повертаємо в кінці кінців фінансову звітність для політичних партій. Хочу всім нагадати, що ми людям повернули через 2 місяці після ковіду, а політичні партії 1,5 роки не подають свою фінансову звітність. Для того, щоб зараз прибрати пробіл в законодавстві, який дозволить далі нехтувати і не подавати партіям звіти, дуже прошу підтримати цю правку 93. Дякую. Позиція комітету, будь ласка. Дякую, шановна пані Олександро. Дійсно, одна із головних цілей цього законопроекту – це відновлення звітування політичними партіями про свої видатки. І комітет цілком підтримує позицію, вона також відображена в прикінцевих положеннях до цього законопроекту. Але задля того, щоб після першого звітування політичними партіями вони звітували вже в режимі, який був до введення карантину, то вважаю за необхідно підтримати поправку 93, яка щойно була оголошена народним депутатом Устіновою. Дякую. Шановні колеги, 93 поправка народної депутатки Устінової. Комітет, в принципі, підтримує цю поправку, тому прошу голосувати. За 205 рішення не прийнято. Шановні колеги, ніхто більше не наполягає на поправках? Двадцять четверта поправка, будь ласка, Жмеренецький. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на 24 поправку, яка може обнулити взагалі суть цього закону. Суть цієї поправки в тому, що партії мають звітувати
про ті фінансові зобов'язання, термін виконання яких вже настав. Тобто партія може взяти якісь довгострокові позики, наприклад, да, якісь олігархічні гроші, грубо кажучи, і на 10 років чи на 20. Термін виконання цих зобов'язань по угоді не настав, і, відповідно, партія не буде відображати ці гроші в своїх звітах. Є висновок НАЗК, є висновок експертів, що ця поправка дуже небезпечна, вона може дозволити партіям залучати тіньові гроші і абсолютно не відображати їх в своїх звітах. Тому я прошу провалити цю поправку, бо вона псує всю мету законопроекту про поліпшення прозорості партійних фінансів. Позиція комітету, 24 поправка. Ця поправка була підтримана комітетом, тому що ця поправка є про правову визначеність. Це питання того, що бухгалтери політичних партій, вони відображають звітність відповідно до того законодавства, яке регулює цю діяльність. На жаль, діюче законодавство, воно не містить правової визначеності. Тому правка запропонована, 24-та, вона саме цю правову визначеність встановлює. І наразі це буде вирішуватися на рівні закону, а не роз'яснень НАЗК. Тому прошу цю поправку підтримати. Дякую. Шановні колеги, поправка 24-та, вона врахована комітетом, але народний депутат Жмеренецький просить поставити її на підтвердження. Позиція комітету – залишити цю правку врахованою. Тому прошу голосувати. За 240 рішення прийнято. Шановні колеги, ми завершили обговорення цього законопроекту. Тому я ставлю пропозицію комітету прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до Закону України про політичні партії в Україні щодо удосконалення правового регулювання фінансування діяльності політичних партій. Реєстраційний номер проекту 5253-1. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 285 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги. І залишився в нас заключний законопроект. Дякую. Заключний законопроект 2553, про який так дуже просив нас залишитися Андрій Вікторович Жупанин. Я запрошую його до слова. Це повторне друге читання. Шановні колеги, чи буде хтось наполягати? Ніхто не буде. Андрій Вікторович, а буде? Будь ласка. Кучеренко Олексій Юрійович, яка поправка, одразу кажіть. Дякую. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Правка номер 15. Шановні колеги, я вибачаю, що я затримую вас на деякий час, але я роблю це не тільки для того, щоб ви необхідну інформацію отримали, а для того, щоб українці зрозуміли, як в результаті прийняття таких законів будуть зростати, на жаль, платіжки. Хоча ідея цього закону непогана. А тепер до правки 15. Ми разом з колегами Скороход та Камельчук запропонували доручити державному органу, центральному органу виконавчої влади, Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів здійснювати контроль за дотриманням технічного регламенту і якості природного газу. Бо сьогодні ви розумієте, що мільйони українців скаржаться, що він не горить, він навіть не палає. І я не розумію, чому колеги з комітету відхилили цю правку. Я би дуже хотів, щоб ви підтримали, щоб ми розуміли. Будь ласка, позиція комітету. Да, дякую, Олексій Юрійович. Ідея хороша, ідею загалом ми підтримуємо. Ми вважаємо, що імплементація цієї ідеї вимагає внесення змін до кількох законодавчих актів України. Це було підтверджено на нараді з Міністерством енергетики. Тому ми зараз збираємо робочу групу, яка напрацює робочий варіант, запропоновує вам пропозиції, для того, щоб внести її окремо в окремому законодавчому акті і подати як окремі зміни до законодавства України. Тому ідея загалом ок, ми її підтримуємо, напрацьовуємо більш повну редакцію, вас залучимо в тому числі. Дякую. Дякую. Олексій Юрійович, ви наполягаєте, щоб її голосували? Чи, можливо, пояснення задовольнило вас?
Не наполягаєте, так? Дякую. Шановні колеги, з вашого дозволу тоді я ставлю пропозицію комітету прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України. А, наполягаєте? Я перепрошую тоді. Бо я запитав, ви... Добре, я побачив. Давайте тоді, я перепрошую, це попереднє анулюємо. 15 поправка народного депутата Кучеренка. Він наполягає на її врахуванні. Комітет пояснив свою ситуацію, тому прошу голосувати. За 99 рішення не прийнято. Шановні колеги, тепер можемо переходити до А у вас 5 поправок? Ну, будь ласка, яка наступна, Олексій Юрійович, будь ласка. Якщо там хтось не розуміє, навіщо ці правки, то я потім у вас на окрузі поясню, вашим виборцям, депутатам. Тепер правка номер 16. Ми хотіли впровадити і доручити уряду саме впроваджувати державне заохочення, впровадження систем обліку. В нас не просто застарілі прилади обліку, в нас їх 2 мільйони ще немає, 2 мільйони споживачів без приладів обліку. І коли ми хочемо рахувати газ в калоріях, то треба і відповідні прилади обліку, держава має підтримувати це. Якщо ви думаєте, що ви закладете витрати на ці прилади обліку в тариф, то ви глибоко помиляєтеся. Цей тариф буде непідйомним. Я не розумію, чому колеги не підтримали таку суттєву правку стосовно державної політики в цьому напрямку. І просив би підтримати цю правку. Дякую. Шановні колеги, поправка номер 16. Вона врахована комітетом частково. Водночас автор наполягає на повному врахуванні цієї правки. Тому прошу визначатися та голосувати. За 67, рішення не прийнято. Наступна, так розумію, 17-та, так, Олексій Юрійович? Так, абсолютно вірно. Правка номер 17. Шановні колеги, особливо депутати-мажоритарники, прошу вас бути дуже уважними. Ця правка достатньо проста. Ми разом з колегами, Скороход, пропонуємо доручити і на законодавчому рівні визначити, що державна компанія, яка має у своєму пакеті акцій 100% власності держави, я не буду приховувати, мова йде в першу чергу про НАК «Нафтогаз», зобов'язана продавати газ українського видобутку українському населенню за ціною, яка формується дуже просту формулу. Це собівартість плюс рентабельність. Дуже дякую. Ця правка дуже принципова, і я дуже прошу підтримати її, бо тоді і нам, і вам буде що розповідати нашим виборцям, чому зростає ціна на газ, і що ми робимо, щоб цього не відбувалося. Дякую. 17 поправка комітетом, вона відхилена. Тому, шановні колеги, прошу визначатися та голосувати. За 78 рішення не прийнято. Будь ласка, Олексій Юрійович, ще у вас дві поправки, яка? Ще дві правки, 40. Будь ласка, 40-ова. Дякую. Ну що, шановні колеги, вочевидь для мене, для всіх українців, що цей законопроект, так само і будь-який інший, формувався за вказівкою НАК «Нафтогаза» і розроблявся. І саме це є величезна біда, яку, на превелик жаль, як попередня влада виконувала, так і ви, шановні слуги народу, продовжуєте обслуговувати цю державну монополію. Про що йдеться мова в 40-й правці? Ми пропонуємо, щоб в рахунках у людей була абсолютно зрозуміла формула і пояснення, як кубометри газу перераховуються в калорійність.
Це, бо повірте мені, дурити можна як на кубометрах, так і на гігакалоріях, і на джоулях. І якщо ми цього не зробимо, то буде продовження цієї дурні, і дурити будуть вже в калоріях. Від цього українцям легше не стане. Прошу. 40 поправка, вона врахована частково. Водночас автор наполягає на повному врахуванні цієї правки. Ставлю пропозицію автора, прошу визначатися та голосувати. За 54, рішення не прийнято. І завершальна правка, Олексій Юрійович, яка? Дякую. Правка номер 99. Шановні українці, я вже не звертаюся до депутатів, я в першу чергу до українців звертаюся. Я думаю, вже вся країна, а як мінімум переважна її більшість, зрозуміла, що всі біди в газовому секторі, всі біди на так званому ринку газу з цими рахунками, з цими боргами, з цим зловживанням, вони сконцентровані в існуванні однієї гіпермонополії, шахрайської гіпермонополії під назвою НАК «Нафтогаз України». Зрозумійте, слуги народу, рано чи пізно вам доведеться зробити аудит цієї компанії. Доведеться доповісти українському народу, куди діваються десятки і сотні мільярдів гривень. А ми з колегою Скороход пропонуємо вирішити раз і назавжди цю проблему. Доручити уряди в найкоротший термін ліквідувати НАК «Нафтогаз» як причину всіх проблем в газовій сфері України. Прошу підтримати. Ставлю на голосування 99 поправку народного депутата Кучеренка. Комітет пропонує відхилити. Прошу визначатися та голосувати. За 43, рішення не прийнято. Шановні колеги, ми завершили розгляд цього питання, тому ставлю на голосування пропозицію комітету прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження на ринку природного газу обліку та розрахунків за обсягом газу в одиницях енергії. Реєстраційний номер проекту 2553. Готові голосувати? Прошу голосувати. За 50, рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю. Шановні колеги, я дуже дякую за... 250 за, так. Шановні народні депутати, позачергове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Дякую.